Миколаєва не привикати. Ті, хто були у Миколаєві в 22-му році, ті, хто були в цьому залі в 22-му році, пам'ятають, що, як приклад, яка має бути стійкість, я тому логічно даю слово ректору Чорноморського університету, який продемонстрував, яка має бути стійкість. Доброго дня, шановні друзі. Мені дуже приємно, що питання стійкості і згуртованості розглядається в стінах нашого університету, тому що якраз завдяки цим якостям сьогодні ми працюємо, ми вижили, ми бачите тут студентів, читальна зала повна студентів, зараз там проходить хакатон, це команди комп'ютерників, борються за перемогу зі своїми ідеями, своїми проектами. В інших локаціях тут теж іде життя, студенти працюють. І зрозуміло, що якщо ми складемо руки, то нічого у нас в Миколаєві не буде. Треба буде просто виїжджати звідси, кидати все і так далі. Але от якраз приклад нашого університету може бути дійсно таким, що ви його, власне, сьогодні побачите. Є фотокартки, які якраз свідчать про те, що 5 ракет влучило в наш університет. Одна навіть стоїть тут в коридорі, ви проходили повз неї. Але завдяки тому, що наш колектив не чекав, коли прийде добрий дядя з великими грошами, дасть нам гроші, з яких ще щось кудись і піде на сторону. Ми робили це все власними руками наших будівельників, наших співробітників. І фактично протягом року відбудували наш університет, який дає можливість зараз вчитися. І навіть ця зала була зруйнована. Навіть ви бачите на столах, он якраз от перед Валерою, сліди уламків від вибуху, які тут були. Але так чи інакше, треба нам братися за лопати, працювати і відбудовувати наше місто, не чекати, коли нам прийдуть і зроблять все так, як ми хотілося. Тому я бажаю нашій сьогоднішній нараді успіху. Я думаю, що тут зібралися люди, які хочуть руху вперед, хочуть, щоб Україна жила і процвітала. Я сподіваюся, що так воно і буде. А нам приємно, що сьогодні збираються саме в нашому університеті. І ми можемо показувати приклад того, як можна все відновити, відбудувати і зробити ще краще, ніж було, не чекаючи довго і великих грошей. Тому всім успіху. Дякуємо. Ну, це був таке перший блок, це був нульовий блок, зараз буде перший блок. Вступна сесія. Вітання від організаторів. Пані Юлія Тищенко, співзасновниця Національної платформи стійкості і згуртованості. Онлайн має бути. Коли, поки ми чекаємо пані, чекаємо, да? Шукаємо. Та я вибачаюсь, просто погано чути, мені, да, тобто. А ми вас чуємо. Дуже дякую. От я б хотіла дійсно привітати учасників сьогоднішньої регіональної платформи, ну і тих, якби, і органи влади, які беруть участь, і експертів, і громадськість, власне. І сьогодні ми будемо з вами говорити вже більш детально дійсно про питання, пов'язані з ризиками, стійкості, соціальної згуртованості, з новими ризиками. І було б, якби, ну,
доволі раціонально, якщо б ці показники бралися в подальшому до уваги під час розробки документів якби регіональної місцевої політики. Це ну, не перша наша зустріч, і Миколаївщина порівняно, наприклад, з колегами в інших регіонах в цьому плані, да, от в інтегруванні теми цієї стійкості, власне, да, вона показує якби розуміння, дуже глибоке розуміння цих проблем, цієї проблематики, пов'язаної із соціальними показниками, власне, із інфраструктурою, але ну, от, результати нинішніх якби опитувань, да, аналізу ризиків, які робляться ну, разом з людьми, експертами в різних сферах, які проживають в Миколаєві, вони показують якби, ну, певні складні речі щодо ну, зростання, да, актуалізації тих чи інших показників. І я думаю, що про це ми також будемо, ну, мої колеги, зокрема, які тут є, також будуть детально говорити. І якби хотіла дійсно подякувати за увагу до цієї теми, за залученість, власне, і за той рівень співпраці сьогодні між органами влади, самоврядування, громадою, експертами, які якби є в Миколаєві. Це дуже цінно. Власне, в тих умовах, якби, ну, подекуди дефіциту комунікації і між владою, громадою і ну, якби зростанням тих викликів адаптивності в умовах війни, враховуючи безпекову ситуацію, і ситуацію пов'язану з інфраструктурою, зростаючи навантаження. Я думаю, що про ці питання ми сьогодні будемо говорити. Дуже-дуже дякую і успіху нам в цій ну, розмові, в цій дискусії. Чутно мене? Так, вас чутно, дякую. Дуже дякую. Пані Валерія, ви є? Все добре, зв'язок чудовий, не хвилюйтеся, ми вас чуємо. Можливо, проблеми з перебоєм з інтернетом. Все добре, не хвилюйтеся. Добре, добре. Нас привітає пані Валерія, ні? Доброго дня, колеги. Просто якось дуже різко від Юлі до мене. Перш за все, також хочу подякувати. Дуже приємно сьогодні бути серед такого високошановного товариства. Я представляю Український незалежний центр політичних досліджень. Ми є імплементаційним партнером національної платформи. Вже співпрацюємо з нею більше 6 років, ще з часів, коли ми займалися питаннями миру і реінтеграції. Зараз, відповідно, це стійкість і згуртованість. І, на мою думку, ця наша робота по аналізу ризиків, суспільній стійкості є дуже важливою і актуальною. Зокрема, підхід залучення місцевих експертів, а в Миколаєві саме було залучено 25 людей, які оцінювали ризики, дозволяє напрацювати дійсно актуальні рекомендації по тому, як з ними боротися. Дійсно, вже було сказано, що це наша не перша зустріч. Ми вже проводили аналіз ризиків в минулому році, і сьогодні будемо презентувати більш свіжі, актуальні дані щодо цього питання. Хочу також подякувати пану Михайлу. Він вже з нами досить давно співпрацює і з нашою організацією, і в рамках національної платформи. Ми також багато працюємо із питань місцевої демократії. Мені здається, про це також важливо говорити сьогодні, оскільки ми зберігаємо і цілісність держави, і наші ціннісні моменти, такі як демократія. Тому тут наша організація відкрита до співпраці з широким спектром питань. Але оскільки сьогодні наша тема – це оцінка ризиків, я також хочу побажати, щоб дискусія дійсно була плідною і мала свої результати у вигляді рекомендацій, які дійсно будуть потім взяті до уваги при підготовці різних місцевих документів. Дуже дякую, колеги. Хочу побажати також місту Миколаїв стійкості і Миколаївській області. Я вважаю, що взагалі місто герої, як і десятки інших прифронтових міст, те, що ми робимо, я сподіваюся, допоможе підсилити цю стійкість. Дуже вам дякую. Дякуємо. Тут
адміністрації. Минулого разу у лютому, коли ми зустрічалися, була також дискусія, потім рекомендації були враховані у стратегії Миколаївської області. Я дуже хотів би дати слово для привітання пані Світлані. Дякую, вітаю всіх учасників цього заходу. Маю честь висловити щиру вдячність за запрошення Миколаївської обласної військової адміністрації загалом і безпосередньо вдячність департаменту економічного розвитку та регіональної політики, який я представляю, за запрошення на цей захід, де будуть обговорюватись питання, дуже важливі питання стійкості Миколаївської області. Особливо зараз ми є прифронтовим регіоном, це дуже важливе для нас питання. Так, дійсно, при розробленні Миколаївської області до 27-го року були враховані всі рекомендації, в тому числі щодо стійкості. Наша основна перша стратегічна ціль, яка відображена в нашому основному стратегічному документі, це дійсно стійкість, соціальна згуртованість та безпека. На сьогодні хочу сказати, що відповідно до вимог чинного законодавства, наприкінці вже цього року ми маємо розпочати процес розроблення нової стратегії на новий період 28-34. І тому будемо дуже вдячні за експертну підтримку від фахівців, долучених до платформи, національної платформи стійкості і згуртованості, а також можливість використання, можливо, якихось напрацювань, опитувань щодо стійкості нашого регіону, те, що ми, в принципі, можливо, якісь там певні моменти не зможемо зробити власними силами. Дуже дякую за запрошення і за подальшу плідну співпрацю. Місто Миколаїв – це таке ж місто-герой, це місто, де була перша в Україні, саме так, була сформована ціль безпечна і стійка громада і прийнята міською радою. І тому я з задоволенням даю слово секретарю Миколаївської міської ради Дмитру Гальку. Дякую, пане Михайло. Вітаю шановних учасників заходу. Так, недарма ми проводимо цей захід тут в стінах університету, який є прикладом стійкості. Недарма це відбувається в Миколаєві, який теж є прикладом, і область взагалі теж. У нас багато є, скажімо так, нових викликів і нові, як то кажуть, нова сучасність, вона нам ставить нові вимоги. І в плані стійкості також. Але разом з тим Миколаїв має величезний досвід. Уже сьогодні ми маємо чим поділитися і що розказати, і чим допомогти не тільки в Україні, а й за її межами. І в нас і з початку повномасштабного вторгнення досить великий такий шар проблем накатувався на місто. Мабуть, найбільше що стосується комунального господарства і послуг нашим городянам, то місто Миколаїв, мабуть, найбільше постраждало серед предфронтових міст. Тож, радий вітати всіх учасників, всім бажаю плідної роботи, всім обмінятись досвідом, поділитися. Також хотів би зазначити, що заходи стійкості у нас також передбачені сьогодні в нашому мастер-плані, який ми розробляємо спільно під егідою ЮНІСі разом з італійською компанією дизайн-бюро OneWork та данським Кові. І, власне, ці заходи стійкості, вони вже будуть частиною мастер-плану і частиною стратегії міста також. Дуже правильно було сказано, що не може бути стійкість когось одного, окремого будинку, району чи навіть міста. І стійкість, вона має бути поширена на весь кластер, на всю область, на весь регіон і на всю нашу країну. І кожен із нас, кожен з окремих цих відділів має бути вписаний в цю стійкість і виконувати в ній свою функцію та роль. З першого всього не скажеш, тож давайте перейдемо до роботи. подальшого. Пан Максим Шуба, я кажу так, є Миколаївська область, а є Миколаївський район, який більша частина Миколаївської області, і Миколаїв також в Миколаївському районі. Тому я не можу ігнорувати Миколаївську районну адміністрацію. Пан Максим.
Дякую за таке представлення. Насчет Ігнора. Цікава така ну, Віртона. Сподіваюся, що це Студент. так. Дякую. Дивіться, по-перше, радий всіх вітати. Це для мене честь бути тут присутнім, пане модератор, пан приймаюча сторона. Дякую за те, що вже не перший раз проводите цей захід в цьому направленості. Що хотілося би сказати взагалі про стійкість та згуртованість. Ну, насамперед, це ті чи інші інструменти, які у громадському суспільстві працюють. Як з боку чиновників хотілося б виділити, наприклад, такі заходи або інструменти, мені більш подобається слово інструмент, наприклад, РПЗР. Реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, який дає можливість за зруйноване або пошкоджене майно отримати або компенсацію, або гроші на відновлення. Хотілося б виділити такі інструменти, як пункти незламності, які вже у нас стали обидяністю. А я пам'ятаю, як вони запускалися, були на ВЙО, не розуміли, що це воно. Хотілося б виділити, наприклад, такий інститут, як помічник ветерана, який також дає можливість згуртування тим чи іншим верствам суспільства. Не буду касатися, там, допустим, дуже болючої теми, але на загал не буду, вибачте, об'єкти критичної інфраструктури, їх захист, робота, але ця робота також ведеться. Мене тішить те, що наразі громадське суспільство також цим займається. Обговорює це питання, дає рекомендації, бо, як кажуть, гуртом краще батька бити. А в нашому випадку голова хорошо, а якщо їх більше, це добре. Тому ваша стабільність роботи у цьому напрямку, вона добра робота. Як бачите, із попередніх представників влади, із їх виступів, всі враховують вашу роботу. Це є добре. Я знаю, що ви ведете і інші проєкти, які також направлені на роботу громад, бо не містом одним. І, наприклад, в Миколаївському районі 19 громад, і місто Миколаїв – це перше, але з 19 також люди живуть, такі ж самі, як і ми. Тому я бажаю всім гарної роботи, продовжити в тому ж руслі. Якщо будуть запитання, готові відповісти. На жаль, не зможу добути до кінця сьогоднішньої сесії. Тому побажаю всім плідної роботи. Дякую. Дякую. Це було привітання, блок. Я даю слово Володимиру Лопату з презентації самодослідження. Може, щось Ярослав Жарліло додасть дуже добре. Да? Так що буде такий блок презентація. Будь ласка. Так, дякую. Ну, перше, я хочу сказати, дійсно, ми працюємо стабільно, тому що другий раз провести опитування при фронтових, а зараз ми отримали можливість ще провести по 5 областям додатково, прикордонних, центральна і там деякі західні. І перше, ми це робимо не із академічного інтересу і не тому, що там чисто грант. В принципі, національна концепція стійкості, вона передбачає такий ключовий компонент, як оцінку ризиків. Тобто, вибачте, тут просто я хотів додати цей слайд, не встигли його перекласти. Тобто, перш за все, це взагалі прийняття стійкості як стратегічного підходу. І зараз тільки в 25-му році Європейський Союз також прийняв свою стратегію готовності, вона в них називається. І ми щойно мали можливість через наших партнерів побувати в Брюсселі і презентувати ризики і стійкість окремих там підрозділів Європейської комісії. Там є велика зацікавленість, власне кажучи, але не просто в тому, що в нас є великий досвід, а в певних якихось продуктах і процедурах, як ми могли б це просунути. І була сприйнята позитивно наша пропозиція з боку європейських структур про створення україно-європейського хаба стійкості, який міг би якраз ці функції виконувати. Тобто, з одного боку, зробити синхронізацію політики стійкості і готовності ЄС і України, з іншого боку,
підтримати український уряд в його спроможності налагодити оцю всю систему оцінки ризиків, тому що це робота уряду. Створення національного центру, який робить оцінку ризиків на національному і регіональному рівні. Ми в даному випадку робимо просто пілот, показуючи, що це можливо і що це має сенс. Тобто от в цій схемі цей третій трикутничок – оцінка ризиків. Після оцінки ризиків якраз передбачається розробка програм, а після того, як в нас є програми, стійкість передбачає, що ми ще оцінюємо готовність ці програми реалізовувати. Тому що програм можна не приймати, ну це, як так сказати, по-нормальному, це все робити. І ми результати оцінки по 5 прифронтовим областям презентували, в тому числі в Раді національної безпеки. Ну, як завжди, нам сказали, а чого ви зробили тільки 5 регіонів. Ну, не знаю, що їм сказати. От. Тому рішення і те, що президент повернувся до цього питання, це добре. Але от в чому наша, так би мовити, фішка? Тому що зима показала, наскільки ми вразливі в частині енергетичної стійкості. І, мабуть, бажано засідання проводити до того і писати плани, а не після того. Але ключовий момент не в цьому. Це в будь-якому випадку добре. Там також передбачено створення центру, який буде узагальнювати досвід, кращий досвід в містах, громадах стосовно енергетичної стійкості. Єдине, якби наша постановка, що ми сповідуємо багатовимірний підхід. Тому що сьогодні була енергетика, завтра буде вода, післязавтра буде транспортна ізоляція обласних центрів, деяких, наприклад, є загроза. От, тому очевидно, що ці плани повинні розглядати всі виміри. І ми, коли оцінюємо ризики, у нас 5 вимірів. Це соціальна згуртованість, це людська безпека в широкому сенсі. Туди входить і економічна, і соціальний добробут, і особиста. Це інфраструктура життєзабезпечення, це безперервність управління і інформаційна стійкість. По цим 5 вимірам у нас було сформовано десь 63 питання для експертів. І, власне кажучи, ми просили їх давати оцінку. От у нас програмне забезпечення з фінської компанії, яка є підрядником у фінського уряду. Фіни в даному випадку найкраща модель зараз в Європі, тому що їх взяли за зразок для європейської цієї стратегії. І вони нам дозволяють зразу такий візуальний інструмент експрес-аналізу, зразу показати найбільші ризики, які є. І тут ви можете побачити, як Миколаївщина виглядає на фоні інших 5 регіонів. Тобто в середньому із 63 ризиків в червоному квадраті, як ми його називаємо, цей правий верхній, да? Тобто це значить, що ризики мають найбільший вплив на стійкість і найбільшу вірогідність настання. Так от в середньому у нас 30 із 63 в червоному квадраті. Ну, більше всього зараз в Запоріжжі 38 із 63. І це свідчить про те, що безпекові ризики, вони якби базові. Як тільки почався рух фронта і загроза там повторної окупації і таке інше, воно вплинуло на цю структуру. В Миколаївщині 24 із 63. Ну, це якби начебто краще, але це все одно з цим треба працювати. Ну, я дуже коротко буду сьогодні представляти, тому що всі ці 63 загрози, вони розбиті на 19 категорій, ми можемо це все окремо дивитись, порівнювати там з середнім Ну, це якщо вже ми до цього доберемося. Але так, 24 із 63. Перше, я зупинюсь на 10 ризиках для Миколаївщини. Ну, зрозуміло, що під час цієї зими і так далі це зсунулося в бік критичної інфраструктури, тобто ризик виникнення багатоденного блекауту. Ну, до речі, ми про це в нас був ризик і в минулому році, ми його виділяли. Ризик втрати доступу до питної води і систем централізованого водопостачання, мінна небезпека. Ну, тут треба розширювати ці ризики безпекові, очевидно. Ризик відключення мобільного зв'язку у випадку кількаденного блекауту.
тут різна є практика, і зима також показала, що цей ризик існує. Централізоване теплопостачання. До речі, там цікавий момент, що Харків теж має 24 із 63. І не дивлячись на те, що він там прифронтовий і так далі. В цьому році, як харків'яни самі кажуть, Харків краще проходив зиму, з точки тепло і світло, чим Київ. Це якби такий теж показник, бо вони вже отримали ці блекаути раніше і пройшла вже певна... Але також. Да. Очевидно, ці показники, мабуть, в процесі. Зберігається ризик, і він, ми ж оцінюємо, якби в даному випадку це не масове, не опитування громадської думки, це експертна оцінка. Ризик зростання кількості людей, що перебувають в складних життєвих обставинах. Це зрозуміло, що економіка не покращується. Дуже важливий ризик, на який ми звертаємо увагу, це експерти його в десятку вносять. Це ризик невідповідності інфраструктури цивільного захисту реальним викликам і потребам населення. Тобто, зрозуміло, що є плани. Ключовий момент часто буває, що просто про ці плани ніхто, населення не дуже про це знає, і це впливає, і таке інше. Тому підход стійкості передбачає, що всі поінформовані, є якісь протоколи і залучені. Тобто ми бачимо, що той обсяг викликів, з якими ми стикаємося, ніяка влада не може самостійно це вирішити, не залучаючи бізнес, місцеве самоврядування і громадськість. Тобто самооборона і самозабезпечення – це потенціал, який не можна недооцінювати. Ризик відтоку капіталу через погіршення умов роботи бізнесу. Також традиційно високі ризики довіри до політичних інститутів. Я далі про це конкретніше зможу сказати. Ми залишимо там, скажімо, я вертаюсь назад. Залишимо презентацію. Справа в тому, що експерти, регіональні експерти, до речі, це я хочу підкреслити, що це не наше бачення, ми намагались просто узагальнити оцінки. Вони, крім того, що вони оцінювали, вони дали дуже багато в цілому, я за 5 областей кажу, 2500 коментарів, то ми вже вимушені були це якось обробляти штучним інтелектом. Тобто є ще, вони відповідали, чому вони роблять ту чи іншу оцінку. Тобто, які аргументи у них в цьому. І вони будуть в цих текстових файлах, я просто зараз не буду зупинятися. Тобто, там є їх мотивація, якісь там напрямки, можливо. Далі декілька слів про вимір, пов'язаний з інфраструктурою життєзабезпечення. Тому що вона на першому місці. Як ми бачимо, тут фактично ці 10 ризиків, вони в червоному квадраті. До речі, цікавий момент, що якщо в тому році Миколаїв акцентував увагу на ризики, пов'язані з водозабезпеченням, то в цьому році вже це увійшло в десятку для всіх 5 областей, тому що вже йде цілеспрямована атаки саме по водним інфраструктурним об'єктам. Я не знаю, тут в цих ризиках я ще звернув увагу на доступ до інтернету і до зв'язку. Тобто влада працює 24/7, вирішуючи тверді питання, відновлення, відбудова і так далі, це дуже важливо. Але психологічно для населення, я вам хочу сказати, наявність або збереження доступу до зв'язку і до інтернету – це критична точка. Вони в першу чергу, бо якщо цього немає, то відчуття, що відрізані, закинуті там на сам і таке інше. Тому прошу звертати на це увагу.
По транспорту також ця позиція вийшла, тому що як зараз вже ми бачили, що були перервані зупинки, да, сполучення залізничного по Запоріжжю, по Харкову, і плюс удари буквально вже по рухомому складу цьому. Ми вже побачили перші ці дикобрази, електрички, значить, з ребами і пасивним захистом. Для європейців ми цю тему транслювали. Для них це екзотика. Довіра до політичних інститутів. Ну, є традиційна ієрархія, максимальна недовіра до центральних органів влади, потім до військово-цивільної, мера і місцевого ОТГ. От в Миколаївській області в цьому році я дивлюся, що довіра до голів територіальних громад, вона також, з експертами, вона вже зайшла так туди ближче до червоної зони. Я не можу зараз інтерпретувати, з чим це пов'язано, загальною якби втомою і так далі, але це окремий блок, про який є сенс поговорити. Інформаційний простір. По оцінкам ми бачимо, воно якби не виходить в червоний квадрат, але коли йдуть коментарі експертів, то вони відзначають, що все-таки домінування анонімних телеграм-каналів і те, що інформація береться зараз в більшості соціальних мереж, це веде нас до такого режиму інформаційної окупації. Ми повинні це розуміти, тому що якщо є викривлення інформаційного простору, знову ж таки, це дуже проблематично потім говорити про довіру до політичних інститутів. У нас це питання для регіону, тому що, можливо, потрібна допомога з центрального органу влади. З цим треба якось працювати, воно ж само не діє. У нас просто є окремі дослідження по телеграм-каналам, так там ситуація така, що є проукраїнські, є проросійські, у них принципова різниця. Наші працюють, це волонтери, як правило, і вони роблять акцент на надання інформації там, по різним сферам. З того боку, це армія. Армія, яка запит на інформацію використовує як рекламоносій для просування певних наративів. Тобто вони працюють в режимі інформаційної війни. І очевидно, що тут потрібна певна консолідація між владою, між локальними блогерами, між місцевими засобами масової інформації, тому що це стартова позиція для соціальної згуртованості. Я просто дивлюсь, що Росія в 26-му році просто цей акцент робить на дестабілізацію, знову ж таки, через гібридний формат, через інформаційний простір. І всі там рішення, які ми зараз бачимо часто на центральному рівні, непонятно, як вони приймаються, якщо вони можуть спровокувати навпаки протистояння. По горизонтальній є вертикальна згуртованість, це ключовий показник довіра до політичних інститутів. Є горизонтальна. Ми бачимо, тут іде фіксація, це ризик можливого зниження, згуртованості, недовіри між учасниками бойових дій і неучасниками. Це не тільки по Миколаївській області, тобто це різний досвід, тобто тут це питання ідентичність, згуртованість, добробут. Для Миколаївщини, ми бачимо, що тут зберігається ризик зростання кількості безробітних в області. Проблеми з функціонуванням закладів освіти, хоча сьогодні ми пройшли по вулиці і бачили, що дітей багато, я так розумію, що в значній мірі і відновлений офлайн, але не всі. І кількість людей в складних життєвих обставинах. У нас ще є такий один показник – це безпека і антикризова готовність. Тут ризик мінної небезпеки, ризик відтоку кадрів
з області, ну це всі голови або представники воєнних адміністрацій відповідають, що зараз вже проблема часто не тільки в фінансах або проєктах, а вже і в кадрах для запуску навіть того обладнання, яке часто вдається отримувати. Ну, є такий показник не дуже приємний, це ризик впливу корупції на забезпечення безпеки і обороноздатності і ризик відключення системи оповіщення у разі перебоїв електропостачання. Ну, якщо так узагальнено брати якийсь портрет, то виходить по Миколаївщині це все-таки на першому місці залишається водозабезпечення, енергетичний ризик, оскільки Миколаївщина ключова роль в енергосистемі півдня, і тут є загроза цього блекауту в режимі енергетичного острову. Ну і глобально це як вирватися з ситуації економічної стагнації, тут ціла низка факторів негативних, які зберігаються. Мені, до речі, може хтось прокоментує, мені здається, що в Миколаївщині може активніше треба. Нас, коли говорять про Чорноморський коридор, це в основному Одеса і так далі. І от треба шукати якийсь варіант, наверное, як підсвітити, що це не тільки Одеса. І в цих планах гіпотетичного врегулювання. Ну, всегда так было. Одесса конкурент мощнейший Николаев. Их задача была задавить порт Николаев. Это всегда. Ну, я в курсі того. Але перше це присутність. Я понимаю, но и до войны это было однозначно. Наш канал составляет здесь 82 километра длины. Это самый длинный канал. И дорогой самый подводной канал в порт. Углублять. Панамаксы грузятся, они на полную рассадку. Добраться им где-то 15 тысяч тонн по рейде возле Очага, загрузкой. И одно судно, порядка Панамакса, платит за заход-выход, думайте цифру, от 120 тысяч долларов. Вот один зашел сюда, 20 тысяч положил. А куда идут эти деньги? В АМПУ. В АМПУ центральная где? Здесь. Поэтому вот такая вещь. Поэтому надо как-то распределять на уровне государства это все. Допустим, АМПУ перевести в Николаев. Но это все идет на уровне не то, что вражды, а конкуренции, понимаете? Эффективная конкуренция. Не зря говорят порты большой Одессы. Что там глубины больше, там порты изначально располагались. Николаев, он был более закрытым городом. Ну, два слова по Одессе. У нас раньше, до войны, тоже было мероприятие губернатором или главой областной администрации, ну, по поводу морской политики и так далее. Ну, они же приглашают Национальный институт стратегических досліджень и так далее. И говорят, мы хотим национальную программу морского транспорта Одесской области. Мы говорим, ну, подождите, ну так, программа морского транспорта может быть Украины. Вы можете быть там, скажем, ключевым каким-то подрядчиком и так далее. Но все-таки это надо всех считать. Поэтому тут, да, этот момент... Раньше был один порт. Было 4 грузовых района. Сейчас это 4 порта отдельных, в том числе один из них это арабы взяли, да, на Балабанов, военный порт был, все знаем, Николаевский, да, Октябрьский порт, это более называется проект. Вот, Днепровский порт, где глиноземный завод, Николаевский порт сам по себе, ну и там речной порт. В этом плане так. Но очень много возможностей именно по морским. У нас очень большие возможности, вы правы, Николай. Просто надо как-то действительно в этой программе общих портов какие-то должны быть распределены. Как и Дунайский сейчас регион, там проблема доставки грузов. Железнодорожный тариф съедает все. Вибачте, ви дуже добре говорите, представтесь, будь ласка. Я не буду писатися, я член громадської організації. Ні, ну так цікаво, але російською мовою ще не представляєтесь, тому дуже цікаво. Тож це, може це от саме це агенти впливу Росії? Я Окей. знаю, я не можу бути агентом впливу, тому що... Волік не агент, я підтверджую. Я вибачаю такий жарт, але Я вибачаюсь.
российской. Ну, добре. Дивіться, стосовно там висновків і рекомендацій. Ну, в принципі, скажімо так, оцінка ризиків – це просто дані, які передбачаються, що все-таки представники регіону на базі цього вони краще відчувають контекст і так далі. Вироблення рекомендацій все-таки це достатньо відповідальна річ. Я можу казати тільки про якісь попередні висновки. Ну, перше, це ми працюємо все-таки над тим, щоб європейці надали якусь програму технічної допомоги Україні, щоб оцінка ризиків робилась самою областю, надати можливість там, фінансову підготовку експертів і так далі. Що, ну, це ваша якби робота, і ви краще це відчуваєте. І в ризиках саме важливе це не окремі ризики, а, власне кажучи, проаналізувати варіанти каскадних ризиків, коли вони накладаються або один на один, або які виникають каскади. Ну, це окрема якби робота, тому у нас рекомендація це, власне кажучи, от аналіз каскадних ризиків і створення такого якоїсь карти цих каскадних ризиків. І тільки в цьому варіанті можна якби ефективні якісь рішення, тому що можна там купити генератори, там ще чогось буде не вистачати. Ну, я зараз закінчу, вибачте. В частині цивільного захисту людської безпеки, оскільки з боку експертів там багато акцентів на це. Ну, перше, це такі інформаційні заходи, тобто інформування громадян про план дій, про протоколи, реагування і так далі. І максимальні якісь форми залучення. Ви ж знаєте, як у нас, якщо люди не участвують, то їхнє відношення до лавочки, яку їм збудували, зовсім інше, якщо вони туди хоча б 1 гривну будуть вкладати самі. Друге, нещодавно був форум, і, до речі, там теж були представники з Миколаївщини, з Запоріжжя, цих прифронтових областей. Дуже цікавий досвід взагалі у всіх цих прифронтових областей. Тому нам не треба імпортувати щось. Нам ключова проблема – це ідентифікація успішних практик і створення механізму, як їх масштабувати. Бо вони десь зроблені локально, або в одній громаді, або ще щось. І вони не можуть самі це розповсюдити на рівні області. Тобто, але це окрема якби робота. Самий ефективний, дешевий спосіб підняти – це запровадити от ці успішні практики. Вони є. Ну, наприклад, там в Херсоні, Херсон просто тест-драйв максимальної концентрації ризиків по безпеці. Ну, там Харків, Запоріжжя, ну і Миколаївщина свій має досвід. Ну, зараз не знаю, яка ситуація от стала вже ключовим. Це, власне кажучи, місцеве самоврядування, воно інтегрується в систему безпеки і оборони. Тобто, якщо раніше це було якось щось окремо, ми просто зробили такий аналіз по цим практикам. Місцеве самоврядування і фінансує, і підтримує. І зараз останній момент – це от вже мале ППО, ППО для бізнесу, РЕП для цивільної інфраструктури. Це більше стає актуальним. Поділіться, який у вас тут досвід чи прогрес. По-моєму, у вас є теж рух в цьому напрямку. Є трохи. В Херсоні цікавий, там у них взагалі вже додаток мобільний окремо на оповіщення по FPV-дронами. Вони не виходять на вулицю, не подивившись в небо, і цей додаток. Ну і от теж той компонент, який недооцінюється, це довіра та соціальна згуртованість. Тут ключовий момент, до речі, ми ще кучу там проводили консультацій з громадами, з експертами. Це розрив між формальними рішеннями і реальним користуванням послугами. От тут треба якби тестувати, тому що якщо рішення прийняті, не факт, що вони реалізуються, або не факт, що вони якби адекватно оцінюються з боку споживача. Тобто, пройшовшись такий собі внутрішній аудит, можна якби зробити корекцію малою кров'ю. Ну,
Довіра до місцевих органів управління. Ну, я вважаю, що просто інформування і пропаганда не поможе, тільки інструменти залучення. Я весь час згадую ці бюджети участі області або ще якісь конкурси, наприклад, на соціальні управлінські інновації. Тобто дати підтримку людям, інноваторам. Сама дискримінована, так сказати, спільнота, да? Не ЛГБТ, а соціальні інноватори в Україні. Тому що їх меншість і ніяка там, так сказати, Але вони активні. електоральна демократія якби не дає їм виходу. Зараз бюджет участі працює тільки, це стосується області і району. Просто все одно споживач громади. Але коли це запускається, в Полтавській області тільки один працює. В принципі, це незалежно навіть від війни. Тобто у нас ця практика була в містах і в громадах бюджети участі. Потім війна там скоротили, теж аргументи не витримують критики, тому що все одно ці учасники, вони займаються підтримкою армії, ветеранів, ВПО і так далі. Тобто, сказати, що вони займаються проблемами мирного часу, тому не треба бюджет участі. Ну, але це єдиний інструмент, який створює таке спільне поле. Тому що вони там конкурують за що там. Ну, я коротко, мабуть, я хочу все-таки ще залишити час Ярославу Анатолійовичу. Я перепрошую, пане Володимир, поклонятися. Дякую за А може якийсь коментар буде ваш? Що ви почули? коментар буде дуже простий. То, що ви робите, воно цікаво, важливо і можливо, десь щось наразі не на часі. Ну, наприклад, долучення, тому що ви сказали громади. В середньому на громаду на одну сесію виноситься близько 20 питань допомоги Збройним силам України. Тому громади, не враховуючи великий призов, враховуючи деякі мораторії на перевірки з боку податкової, наприклад, не можуть забрати у себе той бюджет, який вони збирали до війни, наприклад. Тому наразі громади вимушені діяти скажімо так, в межах обмеженого ресурсу. І це пов'язано не тільки там по лінії активних бойових дій або там обстрілюваних громадах, це пов'язано майже по району. Але треба завжди готувати до наступного кроку, так чи інакше. Тому то, що ви робите, це цікаво, це продовжуйте у тому напрямку, я вважаю. До речі, хотів сказати, що, дивіться, ви вже не перший раз збираєтеся по цьому питанню. Принаймні, я на другому заході. Можливо, були заходи без мене. Якщо казати про інструменти громадського суспільства, я може пам'ятаєте, вставив репліку, але вони активні. Активні на стартовому етапі. Дуже. Але допрацювати проєкт, чому я прийшов сьогодні на сьогоднішній захід? Бо я знаю, що Михайло допрацьовує всі проєкти до кінця. Більшість присутнюючих тут, кого я знаю особисто, також допрацьовує проєкти до кінця. Це, на мій погляд, важливо. Це така репліка. Проєкт треба допрацьовувати. Ідей дуже багато. Люди, громадське суспільство, вони тому і, наприклад, для мене, як представника влади, дуже цікаві, тому що вони можуть висвітлити той чи інакший проблему, про яку, наприклад, я не знаю. Але коли доходить, наприклад, до побиття дитини у школі, і включається, наприклад, служба у справах дітей, і з цього може вийти дуже перспективна уголовна справа. Але батьки у конечному ітогі, я просто приводжу простий приклад, не хочуть писати заяву в прокуратуру. От не записали і на тому. Це просто простий приклад. Тому проекти треба доводити, якщо є ідея, а ідей дуже багато. Водонапорні вежі, освітлення, так чи інакша ситуація по школам, по укриттям, по дорогам, по під'їздам. Це треба допрацьовувати. Тому я всіх закликаю до співпраці. Більшість мене вже тут знають, з кимось познайомився, тому удачі вам, продовжуйте у тому ж дусі і мирного всім неба та скорішої перемоги. Дякую. Дякую.
Я бы хотел выпасть, да, дякую всем. Добавить по предыдущему выступлению, комментарию по работе областной администрации. Она всегда настаивает на транспортную инфраструктуру, и по программе всегда принимает вопросы, насколько я знаю, я всегда участвую вообще в вопросах именно с модернизацией канала, распределением всех грузов. Это вопрос всегда в любом региона и главы администрации, и транспортной, и всей. Город то же самое. Мы всегда в этом плане у них это первый вопрос, какое-то обеспечение инфраструктуры, рабочих мест и поступлений полностью. И вопрос стоял так, и в будущем, я так понимаю, стоит, что администрация морских портов Украины поставила так работу, у них тоже так, на повестке администрации. Потому что просто так работает, что выгодно работать и по Николаева, и по Тянис, дифференцировать. Вот так работает. И у них это дело правда. Поэтому касательно вот этого пункта, обратить внимание, то они держат этот вопрос под контролем, это точно. Ну, тут треба зазначити, що дійсно це питання, ну, скажімо так, я повертаю до своєї більш професійної теми, це стратегічне зрозуміння. І кожна стратегія, вона розглядається на підставах смарт-спеціалізації. І саме ну, це наші пріоритетні, це наші вигідні сторони. І саме морська специфіка – це наша перша смарт-спеціалізація, ну, пріоритетний напрям, який прописаний в нашій стратегії, ну, яка діюча. І сподіваюся, що так само буде це ну, зазначений. Але дійсно, як відзначила в плані ризиків, Миколаївська область, вона так само стоїть зараз перед викликами, які притаманні всій Україні. Критична інфраструктура, водопостачання, ну і інші там небезпека, там особливо це агросектор страждає наш. Але саме блокування морських портів, ну, скажімо так, це один з тих ризиків, які, на жаль, ми на сьогодні не зазначаємо його як ризик, ми ставимо, це ускладнена логістика, з цим пов'язана, але це дійсно ризик, який, ну, на сьогодні він пов'язаний в першу чергу все з питанням безпеки. Тому робити якісь напрацювання, так вони робляться, ну, але це ж вже, скоріш за все, буде відбуватися, коли будуть вирішені більш питання безпеки. Я хотів запитати, от ці зауваження, котрі зробили ці поважні люди, вони у вас будуть там вказані по 4 портам, по це, от що було зараз сказано? Бо, ні, чому я кажу? Бо цей документ пойде нашим європейським партнерам. Не надо. Это мнение высказано, так сказано. Ну, це офіційна платформа, і що сказано тут, це публічне місце. Тому ми проводили окремі діалоги про стійкості. Там я говорив, що ми що тут станеться в цьому місці. Оце навпаки. Це публічна платформа, і якщо прозвучало, то буде публічно це. Насколько я знаю. Ну, я розумію, що якщо війна поміняла все, змінила всі мислення, нам не треба нічого боятися. Є інформація, ви почули, якщо ви вважаєте потрібним, будь ласка, включіть, і хай вони дивляться, бо у нас є своє бачення розвитку нашого регіону. І ця людина дуже поважна, я знаю його технічні, научні можливості, тому я підтримую. Ні, так я ж і поставив питання, що можливо ви дасте формулювання. Просто треба розуміти, як ми розказуємо от руками, що тут у нас, порти і так далі. А на європейському рівні тут можна влізти тільки в тему, то, що в великій повістці це чорноморські коридори і свобода судоходства. І от якби показати, що, скажімо там, повне, да, наприклад, судоходство, а не просто там якесь часткове. Тобто на даний момент, от зараз кажуть, що є відновлення свободи судоходства. Так. А треба сказати, що немає його, да? Воно є тільки часткове, наприклад. Так. А ми вимагаємо, наприклад, в перемовинах і так далі. Ну, цих якихось. Може у когось буде коментарі чи... Це якби не вимога України. Слава, можливо, долучиться в кожній того, що повертають до стратегії розвитку. В кожному стратегічному документі є такий свот-аналіз, там де є ризики, є можливості.
скажімо так, це наша перевага, це є можливості. Але в першу чергу зараз це також це питання блокування миколаївських портів. Це стоїть в секторі ризиків. Можна другу презентацію? Кроме того, мы входим в ЕС-3, внутренних водных шляхов Европы. Южный Буг и на Днепр, куда выход по внутренним водным шляхам. Якісь будуть ще, може, коментарі чи питання? Да, будь ласка, рука. Я хотіла додати, шановні присутні, ну не так професійно, може, як колега він в цій темі. Я ще хочу сказати, що відновлення роботи морських портів, ну це дійсно питання буде вирішуватись можливо надалі, коли буде знижений сектор оцеї загрози. Але от з досвіду того, як ми працювали ще в 2016 році, значить, от для Миколаєва конкретно, я не беру весь регіон, коли порти працювали досить інтенсивно, а зиск від роботи портів Миколаїв отримував 72 мільйони на рік. І якщо перерахувати те, що нищились наші внутрішні дороги, екологія в місті була страшна, коли фури йшли по всьому місту, то це викликало, ну будемо так казати, ставлення населення, ну якесь таке другорядне до містян, коли порти повністю використовували інфраструктуру міста, а потім з бюджету міста, з міського бюджету ми ремонтували ці дороги. Тому от в цих ризиках треба враховувати не тільки глобальну проблему відновлення доріг, а й зиск з того, що будуть мати громади від роботи цих портів. Зацікавленість населення, тому що це впливає на ставлення людей до влади, коли кажуть, ага, вони відновили роботу портів, їм це вигідно, а чим ми дихаємо і по яких дорогах ми їздимо, це велика проблема. Тому от такі маленькі питання, локальні, треба теж враховувати при розробці цієї програми. Це було член громадської ради при Миколаївського Людмила Ринченка. За неділю у нас відбувався перший блок самопрезентації. Зараз більш відповідальний блок, я вважаю, для точки зору Миколаївщини, це напрацювання рекомендацій для регіональних і місцевих рішень. От саме для чого ми здесь зібрались. То була, скажімо так, прелюдія. Ми вислухали дуже гарна презентація аналітичного блоку. Зараз переходимо до блоку напрацювання регіональних місцевих рішень. У нас по програмі є, скажімо так, виступи представників. Ми дадим слово спочатку експерта Центру економічних і соціальних досліджень, так? Національний інститут стратегічних досліджень. Вибачаюсь, ще раз представтеся. Добре. Так, доброго дня ще раз. Ярослав Жавіло, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Дякую. Ну, для нас дуже важливо, що можемо брати участь в роботі платформи загалом, і, зокрема, тут в Миколаєві. І хотілося б тезу, я постараюся дуже тезово, але поділитися певними міркуваннями щодо розвитку того, що сказав пан Володимир, стосовно того, що можна робити для підтримання економічної стійкості Миколаївщини в умовах високобезпекових ризиків. По суті, коли ми говоримо про стійкість, інфраструктурну стійкість, зараз на доручення президента розроблено вже регіональні та місцеві програми стійкості. Там йдеться про сконцентрованість саме на питаннях інфраструктурної стійкості. Водночас треба розуміти, що стійкість вона ж не самоціль. Стійкість – це інструмент збереження і зміцнення людського і соціального капіталу, регіону, громади, і його застосування має приводити до певних конкретних результатів. І от якщо ми переходимо в людський вимір стійкості, по суті, це і згуртованість. Такий собі вимір цієї стійкості. І коли ми говоримо про стратегічні акценти цієї самої інфраструктурної стійкості, ми повинні розуміти, що вони реально працюють на що? На згуртованість в рамках регіону, в рамках громади, яка, по суті, складається з трьох ключових речей. Перше – це умови життя, тому що умови життя людей – це означає, що ми запобігаємо відпливу людей, ми сприяємо тому, що люди повертаються в регіон.
Це зайнятість, тобто це реалізація людського потенціалу регіону, теж сприяння поверненню до регіону. Зрештою, економічна стійкість людського капіталу. І нарешті це залученість до регіонального місцевого або місцевого розвитку, до вирішення певних питань. Це фактично формування довіри, формування тяглості цієї спільноти, формування локальної ідентичності, регіональної ідентичності, тобто формування соціального капіталу. Соціальний капітал – це людський капітал, тільки в хронологічному вимірі. Трошки про згуртованість пан Володимир вже чимало про це говорив. Тобто задача, власне кажучи, політики стійкості в довгостроковому вимірі – це не лише не втратити, але зміцнити і відновити згуртованість. Треба розуміти, що особливо у довгостроковому періоді, припустимо, настане певний поствоєнний період, за відсутності гарячої війни, акценти впливу ворога змістяться саме на намагання зруйнувати стійкість, діючи за певними так званими лініями розриву, тобто виявлення, десь можливо сформування, десь акцентуювання тих ліній, за якими можуть виникати внутрішні конфлікти в спільноті. А це означає, що ці лінії потрібно ідентифікувати, ці лінії потрібно поставити в розряд пріоритетів в формуванні політики стійкості. І по суті треба сказати, що власне кажучи, це вимагає виділення певних цільових соціальних груп. Соціальні групи, в принципі, достатньо зрозумілі. Це, можливо, перелік, в принципі, не повний, але це звичайно, що група пов'язана з яка складається з ветеранів та членів їх сімей, включаючи сім'ї загиблих захисників України. Тут йдеться про економічну реінтеграцію. Це внутрішньо переміщені особи, тут йдеться або про реінтеграцію їх у приймаючих громадах, або сприяння їхньому поверненню за їхнього бажання. Це певні проблемні громади, про це уже сьогодні говорили, це віддалені громади, це малонаселені сільські громади, в яких велика частка внутрішньо переміщених осіб, де великі руйнування. Окремо ми виділяємо громади з обмеженим самоврядуванням. В області, наскільки мені відомо, 3 громади мають військові адміністрації. І тут має бути окрема політика, яка запобігає втраті самоврядності в цих громадах. Хоча, по суті, якщо говорити про громади загалом, то сьогодні навіть там, де зберігається де-факто і де-юре органи місцевого самоврядування, далеко не завжди реальна самоврядність зберігається, враховуючи тривалий період після виборів, діяльності, зрозуміло, міжвиборчий період продовжений, і відповідно інколи обмежена функціональність цих рад. Це окрема політика щодо дітей та молоді. Ми розуміємо, пан Володимир про це згадував, що Миколаївська область, в принципі, характеризується більшою часткою молоді у складі населення, ніж в середньому по Україні. І тут дуже важливо саме реалізація, ідентичність, запобігання від впливу їх з регіону, і літні люди, тому що літні люди в умовах загального старіння населення – це реально і трудовий потенціал, і потенціал регіональної стійкості. Це, власне, те, що стосується згуртованості. Але тепер про економічну, там, де закрито, це написано економічна стійкість. Важливо зрозуміти, що соціальна стійкість або суспільна стійкість базується на фундаменті міцної економіки. І ця економіка, вона відіграє визначальну роль в довгостроковій стійкості і регіону, і громади, і є обов'язковою умовою соціальної згуртованості. Тому дуже важливо сформулювати стратегічне завдання. Ми його формулюємо так: забезпечити умови для адаптивного економічного розвитку регіону в умовах сталих високих безпекових ризиків. Відповідно, ці умови передбачають адаптацію до функціонування населення і бізнесу в умовах війни, а також стратегування поствоєнного економічного відновлення в умовах підвищених безпекових ризиків, які будуть властиві, на жаль, Миколаївщині, фактично при фронтовому або прикордонному регіоні. Ця адаптивність складається, в принципі, з 3 ключових треків. Перше – це зміна економічної географії, вимушена зміна економічної географії. Зокрема, очевидно, що йтиметься про посилення акцентів на розвитку північних регіонів області, віддалених, власне, від будемо казати, прикордонних приморських територій. Десь тут ми розглядаємо питання подолання так званої портоцентричності. І дискусія щойно, вона показала, що власне така сконцентрованість на питаннях порту, портів, як драйверів розвитку економіки регіону, вона можливо, що це не означає, що ми маємо відмовитись від цього потенціалу в жодному разі ні, але збалансованість
і от саме формування інших додаткових центрів тяжіння, вона дуже важлива. Плюс до того дуже важливий акцент полягає в тому, що, ну, як ви побачили, значущість портів, вона працює тільки тоді, коли вся економіка України, вона, власне, надає, працює через ці порти. Само по собі розвиток портового господарства, воно він якби позбавлений сенсу. Більш того, він, як от компанія дуже вірно сказала, він створює навантаження для економіки регіону, але не створює, не є драйвером регіонального розвитку. І навпаки, чимало секторів економіки, я трошки далі так постараюся їх на них зупинитися, вони, власне кажучи, спроможні розвиватися окремо від портового господарства, тому що вони від нього прямо не залежать. Значить, друге складова – це формування кадрового забезпечення, що важливо в умовах високих безпекових ризиків, і значних переміщень населення, тобто формування реального уявлення про ринок праці сьогодні, про пропозицію на ринку праці сьогодні, яка існує в регіоні, концентрація системи профтехосвіти на відповідних нових цих самих нових структурних пріоритетах. І організація залучення працівників до найбільш небезпечних територій. Ну, можливо, на Миколаївщині це трошки менше, ніж в інших подібних регіонах, але тут теж існує ця проблема, я розумію, і треба подумати в цьому контексті про використання потенціалу ветеранів. Тому що, в принципі, це люди, які в своїй масі, вони, можливо, більше готові сприймати певні так підвищення ризики і можуть готові працювати в цих умовах. Ну, і третій момент – це визначення певних стартових галузевих пріоритетів. Перепрошую за помилку. Ми в жодному разі тут не робимо замах на систему смарт-спеціалізації і ті пріоритети, які закладені в стратегії регіону, але йдеться, власне, про те, якби з чого має стартувати розвиток, тобто що має бути первинним драйвером, який має закрутити економіку регіону. І тут, на нашу думку, ключовими мають бути сектори, які мають так звані жорсткі конкурентні переваги, тобто ті, які пов'язані з безпосередньою наявністю ресурсів, насамперед природних ресурсів на даній конкретній території, а також ті, які мають високу маржинальність, тобто високу прибутковість, яка спроможна компенсувати безпековий ризик. В цьому контексті можу буквально побіжно зупинитися на цих потенційних стартових пріоритетах. Ну, перш за все, зрозуміло, це агросектор і агропереробка. Ми знаємо, скажімо, про позитивний приклад відновлення роботи Сандори в регіоні, і думаю, що це якби тільки, можливо, одна із таких знакових складових. В цьому контексті, звичайно, важливий зв'язок із кліматично орієнтованим сільським господарством, особливо враховуючи ситуацію, яка виникла після руйнування Каховської ГЕС. Відповідно, супутні пріоритети – це вже розмінування та ремедіація земель, ну про це, власне кажучи, це говорили. Морогосподарський комплекс так само, він пов'язаний із питаннями ремедіації. Питання пов'язані із альтернативними технологіями меліорації і більш широкого управління водним балансом в зв'язку з малими річками. Фактично це все не лише вирішення завдань, але і такий собі потенційний кластер для розвитку відповідних бізнесів. Аграрне машинобудування так само, особливо мале аграрне машинобудування. Питання альтернативної генерації, тут згадувалося вже про сонячні станції, вітрові станції, які ми знаємо активно розвиваються. І питання використання біоенергетичного ресурсу. Відповідно, це супроводжується виробництвом обладнання для енергетичного машинобудування. Знову таки, якщо брати локальний бізнес, перш за все, очевидно, саме для малої біоенергетики. Видобування і виробництво будматеріалів, які будуть важливі для відбудови України загалом, зокрема, можливо, сусідньої Херсонської області насамперед. І питання вторинного перероблення промислових відходів, ну, поки що не подумати, тому що, ну, зокрема, тут йшлося про червоний шлам на Миколаївському глиноземному заводі, але можливо, що є якісь інші питання. Плюс, якщо говорити про драйвери, не можна забувати і про те, що можуть виникати додаткові функціональні пріоритети, тобто кластери, групи бізнесів, які працюють на вирішення конкретних практичних завдань. Питання інфраструктурної стійкості, зокрема, це різного роду питань послуги і виробництва для енергетичної стійкості, транспортної стійкості там і так далі. Бізнес, знову таки, рішень для безпеки, укриття, знову таки певні аспекти там інформування, то що казав пан Володимир, і так далі. Це і послуги, і виробництво певне. І зрозуміло, що забезпечення сил оборони, які дислоковані на території регіону, які потребують стандартного забезпечення там харчами, певним обладнанням і так далі.
От. І нарешті останній момент, на якому хотів зупинитися, це, власне кажучи, теж вже сьогодні звучало, це а як інституційно можна забезпечити таку готовність регіону до відновлення економіки в умовах високобезпекових ризиків. І тут, перш за все, треба розуміти, що в таких умовах регіональна та місцева влада, вона, на жаль, дуже потужно зав'язана на вирішення якби безпосередніх поточних питань безпеки та стійкості. І достатньо важко сьогодні і зайнятися стратегічними питаннями. Шановний колега Вознесенської, так, громади, який пішов. Миколаївська районна адміністрація. Миколаївського району, да, я перепрошую. От він якраз на цьому, власне кажучи, і загострив увагу, що ну от якби важко сьогодні місцевій владі якби сконцентруватися на стратегічних питаннях. Тому можливо, що тут має бути певне стратегічне, певне інституційне забезпечення, скажімо, на кшталт агенції регіонального та місцевого розвитку, заточених от саме на ці питання стійкості. Можливо, інші форми залучення партнерства з організаціями громадянського суспільства або з приватним сектором. Тоді ми вийдемо з цього проблеми, що от зараз це не на часі, але про це треба думати. Хто це має думати, хто має доводити до кінця подібні проекти. Другий момент – це оптимізація, реалізація стратегічних документів, насамперед стратегії регіонального розвитку. На жаль, я не зміг отримати відповідь на питання, чи нарешті ухвалено, чи не ухвалено регіональну стратегію. Ухвалено, так? Да, тому що на сайті не знайшло чомусь. От, але, ну, власне кажучи, виникає питання, по-перше, конвертації цієї стратегії в план реалізації, тому що тут якби стандартна вада цього процесу – це коли в план реалізації формується більше обласною адміністрацією, аніж в рамках широкого кола стейкхолдерів. От розширення кола стейкхолдерів – це дуже важливий справді крок. От і нарешті, да, і ну можливо інші стратегічні документи або напрацювання спеціалізованих документів на зразок стратегії політики або планів стійкості. І нарешті, звичайно, цільове залучення міжнародної підтримки з урахуванням необхідності того, що, от, власне кажучи, цей якби трек довгостроковий, на який, можливо, не вистачає ані ресурсу, ані часу у влади, він може бути підтриманий за рахунок міжнародних партнерів. Ну і останній меседж, да, на якому хотів би загострити увагу, чому ми, власне, зацікавлені в роботі. Можливо, це інформація інсайдерська, але ну я не думаю, що вона таємна. Розпочинає з липня. Офіційно розпочинається робота над державною стратегією регіонального розвитку на 28-32 роки. І в цьому контексті згадувала вже, що в принципі паралельно будуть регіональні стратегії розробляти. От і в цьому контексті, оскільки ми до цього безпосередньо залучені, то дуже важливо наразі формувати відповідно і аналітичну, і нормативну програмну складову, яка в тому числі враховує завдання формування умов для діяльності регіонів, які перебуватимуть тривалий час в умовах високих безпекових ризиків. Тому така робота дуже важлива, і це меседжі для обласної воєнної адміністрації. І це, власне кажучи, ну дуже хотілося б почути думки, пропозиції, рекомендації. Ми завжди відкриті до того, щоб їх сприймати. Тому дуже дякую за увагу і дуже цікаво. Пані Ярославе, дуже дякую. Пані Світлана, таки дуже хочу дати слово. Пов'язані про державної стратегії, там надається півроку. Це затвердження державної стратегії, розробити свій документ, але за 15 місяців до закінчення нашої цієї стратегії ми повинні, скажімо так, з 4-го кварталу цього року ми повинні вже розпочинати розроблення нової стратегії. Ну, все буде залежати від тих цілей, стратегічних цілей, оперативних цілей, завдань, пріоритетів, які будуть визначені в державній стратегії. На сьогодні, скажімо так, вбачається, що можливо це все ж таки так само це буде націлено в першу чергу це безпекові моменти, так само посилення стійкості, згуртованості. В принципі, ну, ці моменти також будуть у нас відображені. Дуже будемо раді залучити вас до наших робочих груп, щоб отримати певні напрацювання, скажімо так, ті самі оцінки ризиків, які ми розуміємо їх, можливо, більш глобально. Першу чергу. З другого боку, ми, як орган державної влади, орган виконавчої влади, ми все ж таки більш обмежені, скажімо так, в ресурсах, обмежені в, скажімо, в законодавстві, нормами чинного законодавства. Тому деякі моменти нам важко зробити, скажімо так, тільки з власними силами. Більше залучення, більш широкого кола людей, які будуть долучені до розробки нашої стратегії області, я думаю, це буде така дійсна перевага і дуже буде корисно.
те, що касається реалізації, також стикаємося плану заходів з реалізації збору інформації щодо реалізації якихось конкретних проєктів. Нам дуже важко також це робити з точки зору, там, якої ми бачимо якісь певні моменти, де наше дійсно потрібно якісь напрацювання, потрібно реалізовувати там якісь проекти. Наприклад, там дуже великий такий спектр, це дуже велика проблема Миколаївської області. Це, скажімо так, система зарушення. Це орієнтування на кліматично орієнтоване сільське господарство. Але дуже важко нам, скажімо так, з яких приватних структур отримати якісь потреби, скажімо так, напрацювання, якісь проекти, які вони хочуть бачити в нашій стратегії, а потім, скажімо так, ще буде, ну, так, на сьогодні, на жаль, так бачається, більше отримати моменти реалізації і якісь певні моменти з точки зору моніторингу таких проєктів. Тому дуже просимо всіх залучитися. Це буде оголошено на всю область, це будуть оголошення, будуть прийматися пропозиції на цих етапах розробки цієї стратегії. Ну, А взаємозв'язок з місцевими громадами, які як з територіальними громадами нашої області не дуже великі. Ми працюємо як з районними військовими адміністраціями, так напряму працюємо із з всіма 52 територіальними громадами нашої області. Скажімо так, у нас в нашій попередній робочій групі були представники від територіальних громад. Так само будемо залучати їх і до робочих груп і розробки стратегії розвитку. Тому тут ще таке питання зараз в плані, скажімо так, якщо на подальше говорити, стратегія, да, дійсно, це більш такий декларативний документ, і його реалізація вже більш виражена в плані заходів з реалізації. Якісь конкретні регіональні проекти, регіональні програми, конкретні регіональні заходи. Але зараз те, що от, пане Михайло, ми з вами в телефонній розмові озвучили, також зараз таким, скажімо, важливим роль зараз при стратегічному прогнозуванні зараз ще відіграє і реформа управління публічними інвестиціями. Це трошечки таке, скажімо так, вони і стикаються, десь вони йдуть паралельно, десь ми трошечки обмежені вимогами чинного, знову ж таки, вимогами чинного законодавства. Тому тут більш того, скажу, це погано, що паралельно має бути разом. Тому, знаєте, а де половинки одного яблука? Зараз ні одного капітального видатку як класу вже немає, є лише публічні інвестиції. Зараз ми з громадами саме це от поєднання стратегії публічної інвестиції і бюджету. Якщо цього не поєднано, це фентезі, я вибачаюсь. Я адепт стратегування, я кажу, я учасник цієї секти вже 30 років. Я як свідок Єгова, а я свідок стратегії. Так от зараз, 25-го року, з публічної інвестиції стало вже не фентезі, а дуже такий жорсткий документ. І ми, коли аналізували стратегію, бачили, да, веселі картинки не робили. Але зараз є момент істини. Що Нова Одеса, що Вознесенськ, що Миколаїв. Ні одного капітального видатку вже немає. Розумієте? Якщо воно не прив'язано з бюджетним процесом і публічними інвестиціями, стратегія не має змісту, нічого. Тому це такий виклик і можливість. І тому от саме чого я і питав, тому що бюджетний процес, скажімо, трирічний, тут там присутній пан Юрій Путрі, це з громадських експертів, що займається саме як зв'язати стратегування, публічні інвестиції і фінанси. У 2008 році, коли ми прийшли в міську раду, я казав, потрібно бути ці цільові програми і бюджетні програми. Вони побачили, цільові – це окремо, бюджетне – це окремо, що фентезі, цільові програми, стратегії – це велике і там світло десь там, а фінансові не трош. Не трогайте вашими грязними руками наші чисті схеми, я вибачаюсь. А зараз момент істини. Або ми за участю громад і громадськості формуємо ефективну полісі, або у нас не буде коштів. Розумієте? Європейці не будуть фінансувати імітацію профанації. Я вибачаю за такі от непарламентські
вирази, але прифронтові громади не дають мені розслабитися. І нещодавно були ми в Радіївці, да, пан Юрій, і депресивна майже громада, це питання публічних інвестицій, якщо вони є, либо їх немає. Тобто стадія 0 закінчилась, все, стадія 1 почалася, розвиток має бути. Я вибачаю за емоційний такий вступ, я модератор, не маю на це права, але от може, ну, наступне там, може пані Світлана щось відповість, я так, пані Світлана, потім ви, хорошо? Ну, я, в принципі, так, вони повинні тут не тільки, да, вони разом йдуть, але, скажімо так, при розробці плану заходів з реалізації стратегії ми не використовуємо ті пріоритетні публічні проекти. Ну, це закріплено в законодавстві. З точки зору роботи територіальних громад в плані публічних інвестицій і стратегічного процесу. Деякі громади, наші територіальні громади нашої області дуже активно залучилися до процесу не тільки стратегічного прогнозування, але й оновлення стратегії розвитку. Тому що у багатьох громад стратегії були розроблені за допомогою іноземних партнерів ще, скажімо так, 17-27 або там 17-25. Це не відображає ні реалії сьогодення, по-перше, навіть те воно не відображає результати децентралізації. В деяких громадах є стратегії розвитку, які не відображають їх конфігурацію, ту, яку вони отримали в 2020 році. Тому це дуже складний процес, і робота з територіальними громадами з приводу оновлення, з приводу відповідності їхніх стратегії, в першу чергу, державної стратегії регіонального розвитку, стратегії розвитку Миколаївської області. Ну, ми працюємо на це, але це дуже важкий процес. Тому будемо сподіватися, що, можливо, якось з точки зору таких от заходів, можливо, якось наші громади вони будуть нас чути, більше долучатися, тому що дійсно вже коли ми бачимо перші, скажімо так, результати реформи управління публічними інвестиціями, дуже багато громад опинилися за бортом цього процесу. Навіть тільки за того, що вони не можуть нормально провести роботу щодо стратегічного просування на свої території. Розумію. Пан Юрій щось додасть. Так, я хочу допомогти, я являюся, казав там адептом, а я адептом реформи публічних інвестицій. Я тобто з нуля і починав, я кажу, піднімав. І, на жаль, я працюю там, може, на жаль, а може, щастя, що я працюю в Миколаївській області, і я побачив, що ті стратегії, які є, вони залишилися там десь далеко. Далеко чому? Тому що, ви правильно сказали, що більш таких створювали ті люди, які не живуть саме тут. А коли от сталося так, що реформа публічних інвестицій попросила, а які ж у вас проєкти, які будуть на вашу життєстійськість вибрані, в стратегії такого не виявилося. Тобто, зараз той план реалізації, який ви говорите, він не відповідає навіть тим, де ми допомагали створювати єдині портфелі, тому плану реалізації. Тобто це вже, не знаю, переформатування і ще раз переформатування, а то і актуалізація. Чому? Бо зараз, коли ми більш стикнулися з цими проблемами на землі, почали громади розуміти, а що ж нам потрібно, а що буде фінансуватися, а як держава буде фінансувати в оцих короткострокових періодах. І тоді тільки починається розуміння, а це нам каже, що не потрібно цей план реалізації, та ні, він нам потрібен. Тільки ви неправильно його сформували. І сформували знову не від того, що отак, а так, як думали експерти, які не аналізували, не проживали на місцях і не розуміють. Оце ви розповідаєте про порти, це ви чувствуєте, розумієте, це і вплив на це. А так же само не чувствуємо, не розуміємо. А тепер, коли ми стикнулися, що ми не можемо навіть набрати нормальний портфель єдиний, щоб в громаді був він нормальний. Це ненормальний портфель в громаді, коли він 100 мільйонів, а бюджет громади 400 мільйонів. Кому він нужен, цей проект? Вічний? Нікому. Тобто громада не мислить
яким на 3-5 років. Так вона мислить, от сьогодні є, сьогодні нуж, супер, давайте нуж. Я дуже хочу сказати, що ми залежимо від політичної держави. Пріоритет держави, я просто назвав приклад. Або є там безпекові, що будуть там. Давайте безпекові. Але де це було? Де це було закладено? Ну, це не було закладено в стратегії. Тобто, да, ті стратегії, які, на жаль, вже не актуальні, просто в них немає цієї безпекової компоненти. Так, ну саме в області немає цього. Ми аналізували стратегію. Ті все є. Ну, це не зовсім, ну так формально десь його заховали. І нічого не захоплено, у нас актуальна стратегія. Я вибачаюсь, право модератора. Ми переходимо до наступного виступаючого. Пан Валерій Вєтров був у нас. Потім у нас Вікторія Бальцер і Лариса Леонова і Хлівна. Доброго дня, колеги. Перш за все, подяка за презентацію, подяка за такі пропозиції. Але питання, яке стає перед нами після цього, що з цим робити? Можемо послухати, можемо вживати якісь дії. Але питання полягає у наступному. Наскільки ми спроможні сьогодні впливати на ці процеси? Наскільки ми професійно готові спілкуватися з владою, тому що основні рішення приймає влада. Я коли йшов сюди, задумався, питання згуртованості та питання стійкості. Якщо образно, я це так уявляю, ми всі з вами в різних поколіннях мореходи, у нас місто таке. Якщо ми уявимо цей корабль, який у нас на гербі, де у нас судно і весла, то на сьогодні ми очутилися в такій ситуації, що ми всі у цьому судні. Ви знаєте, що багато людей виїхало в різні країни, підприємці виїхали, але залишилась частина та, яка пов'язує своє майбутнє саме з цим містом, з регіоном. І от ми сьогодні знаходимося. Сьогодні, якщо ми говоримо про стійкість, це більша частина на веслах – це органи влади. Вони сьогодні займаються цими питаннями, вони грабують. Є окрема частина людей, яка ініціює якісь проекти, і вони теж якимось чином на це намагаються впливати, але це не суттєво. І велика частина людей, яка в цьому не приймає участь, вона не гребе на цих веслах. Вони в соцмережах, вони можуть там критикувати. Нема поки що такої громади, яка би була згуртована, але ми розуміємо, якщо більше будуть люди грести, то ми будемо двигатися в тому напрямку, який є. Тому це питання. І якщо ми беремо укази президента, на які посилаються, там це і вказується, що без участі громади ми не можемо досягати яких результатів. Але проблема, опять же, в професійності цих питань. У цьому питанні, наскільки ми можемо сьогодні впливати на ці процеси. Тому ми знаємо, що результат досягається тільки системно. Якщо ми сьогодні обговоримо це питання, і тут різні профільні питання, розійдемось, то так, мабуть, до слідчої зустрічі. Але якщо ми пойдемо шляхом, допустимо, ми запропонуємо владі раз на квартал проводити такі зустрічі для того, щоб аналізувати ці питання. Це раз. Друге, якщо ми у період між цими зустрічами, опять же, запропонуємо владі збиратися по профільним питанням. Допустим, Андрій Волік тут виступає, він професійно знає водну галузь. І ми можемо запропонувати питання, які можуть сьогодні забезпечувати життєдіяльність, якісь питання. А життєдіяльність – це різні питання. Це і підприємці, які сьогодні працюють, це теж життєдіяльність. Тому я більше в такій системної професійній роботі закликаю. Друге. Третє, якщо ми якусь галузь беремо, то, сказали представники адміністрації, ми обмеженими законами. Але це не є проблемою. Не є проблемою, тому що ми постійно вносимо пропозиції, домагаємося. Опять же, Андрій Волік, закон про внутрішній водний транспорт, Олексій Вадатурський. Ми приймали участь і ми вибили кучу норм, які заважали нам розвитку міста, нашим проблемам. І про них ніхто не знав. Далі є
різні питання. Через 2 дня ми проводимо встрічу з рибаками, і там теж йде новий закон. І ми вважаємо, що ми теж зможемо досягнути. Тобто, саме важливе зробити конфігурацію, в якій ми зможемо системно вирішувати ці питання. А конфігурація, це ми ж йдемо в Європу, ми ж приймаємо їх закони. Воно не працює в Європі, коли один орган влади без галузі, без сфери займається питанням. Та просто тому, що вони не можуть знати всю специфіку. От ми зараз в міськвиконкомі працюємо. Ну не може. Ви, коли готуєтесь які рішення, ви зможете узнати, якщо ви поспілкуєтесь з галузю, тому що там специфіка, яку ніхто не може знати. І на центральному рівні вони не знають специфіку регулювання, тому ми одержуємо такі документи недосконалі. Тому ключове в тому, щоб ми, розуміючи, в який ми складний час знаходимося, розуміючи те, що сьогодні не може одна влада, скажімо, забезпечувати всі питання, все-таки залучитися до такої професійної роботи. Оце я вважаю основне, тому що якщо ми зможемо це зробити, ми зможемо досягти результати. Якщо ні, ну будемо ділитися презентаціями. Тому я ще раз говорю, пропозиція владі і регіональної, і місцевій. Ми можемо раз на квартал збиратися і обговорювати питання, і визначати питання професійні. Тут люди в різних галузях, і іноді ми працюємо з містом, а воно чіпляється регіонально. Розуміло, ми приготуємо до цього звернення від громадської ради при Миколаївського ОВА, як голова громадської ради ОВА, це буде направлено на пана Кіма, це така пропозиція, щоб ми далі в цьому форматі. Тому що у нас ще є декілька презентацій. От пані Вікторія Бальцер, секретар Вознесенської міської ради. Вознесенськ традиційно є лідером всіх інновацій. Я вважаю Вознесенський лідером стадії відновлення 0. Зараз наступає стадія відновлення 1. Пані Вікторія дуже, кажемо так, глибоко розумієте, як долати кризові моменти. Я люблю котов, скажімо так. Якщо порівнювати Вознесенськ, це як добрий такий кіт, який заходить в будь-якій ситуації, падає на 4 лапи. От, будь ласка, пані Вікторія, я звичайно, що так презентував, це жарт, але нічого поганого. Дякую всім. Дійсно дуже важлива дискусія на сьогодні, і гарно, що вона проходить навесні, а не восени, коли вже ми будемо я думаю, що в активній фазі нової кризи. Але так вийшло, що ситуація складається саме так, що ми, можливо, не вибирали бути місцевою владою в ці важкі часи, але громада нас обрала в 2020 році, сподівалася, що ми будемо займатися розвитком, а ми переважно займаємося відповіддю на різного роду кризи. Але мені здається, до цього важко підготуватися з точки зору якихось стратегічних документів. Ми сьогодні про це багато говорили. Насправді, ми коли сталося повномасштабне вторгнення, ми запитували, де той конверт, який у нас там лежав десь, і що там має бути в ньому написано. Але, на жаль, ми конверт не знайшли і нічого там прочитати не змогли. Тому ми діяли відповідно того, як розуміли ситуацію і які навички ми мали. Тому, мені здається, для управлінців, громадських діячів, для будь-кого в сучасних умовах важливо мати не план на папері, а можливо мати навички. Тому що ситуація дуже часто змінюється, і ви маєте діяти часто без плану, без розуміння, до чого ваші дії в конкретному випадку приведуть, але ви маєте діяти, дивитися на певні зміни і коригувати свої дії. Для мене дуже важливою була перша частина презентації, де ми говорили про те, які взагалі ризики бувають, тому що дуже важливо ідентифікувати можливі загрози. І дуже класне формулювання, що вони будуть каскадними, що не буде так, що сьогодні відключають світло, а завтра воду, а буде так, що сьогодні світло і воду, і вам треба з цим щось робити. Тому це класно, що ми говоримо про те, що може бути, і що у нас є наукове товариство, яке залучено для того, щоб розказати нам, місцевому самоврядуванню, бо нам часто не вистачає часу озирнутися по сторонам, ми постійно кудись біжимо і десь затикаємо якісь дірки.
Але важливо розуміти, що можуть бути такі-то ризики. Наприклад, цього року ми стикнулися з новим ризиком відключення від зв'язку. Тобто, коли наші генератори не відтримували, в місті не було банально стільникового зв'язку, і ми не знали, хто має куди бігти, який генератор включати, як домовитися з власниками вишок, щоб вони працювали. І місцеве самоврядування фактично залишалися в полях один на один з цією проблемою, без жодних алгоритмів, як її вирішити. І ми були до неї не готові, ми взагалі про неї мало думали. Да? Ми думали, вишки – це відповідальність Київстару, Лайфу, МТСу. І нам дуже важливо, як управлінцям, говорити про ці ризики. Не менш важливо нам формувати певні команди, які б хоча б попрацьовували в теорії певні варіанти розвитку подій. На жаль, ми, як місцеве самоврядування, сьогодні не спроможні це з точки зору людського капіталу, бо маємо і обмежений кадровий потенціал, і дуже низькі заробітні плати в секторі, тому насправді спеціалісти, експерти до нас не дуже часто заходять. Але ми маємо з іншого боку певні можливості. Це міжнародні донори і організації, які надають нам цей експертний супровід і можливість щось поекспериментувати і попрогнозувати. Наприклад, ми зараз вступили в важливу фазу взаємодії з проектом GIZ, де ми робимо аналіз ризиків, напрацьовуємо різні плани реагування, використовуємо для цього штучний інтелект, робимо певні прогнози, чого ми, в принципі, в Раді ніколи до цього не робили. І хоча б ми як команда розуміємо, як ми маємо взаємодіяти в тій чи іншій ситуації. Не факт, що ця ситуація відбудеться, але ми вже підготовлені. Не факт, що вона буде саме такою, але у нас хоча б є розуміння, хто кому має дзвонити. Да? І це нам дає певну впевненість, що ті навички, які ми набуваємо в процесі цих симуляцій і обговорень, дасть нам можливість прийняти більш-менш адекватні управлінські рішення в умовах обмежених ресурсів, невизначеності і всього іншого, для того, щоб ми могли максимально ефективно задовольнити ті потреби, які будуть виникати. Звісно, що ми не зможемо покрити всього, але ми маємо бути хоча б до чогось готові. Тому я дуже закликаю і громадський сектор, і наукове середовище до більш тісної, мені здається, все ж таки співпраці саме з місцевим самоврядуванням, бо це ті люди, які працюють в полях. Ми рідко читаємо все, що приходить там зверху, тому що інколи навіть на це не вистачає часу, але ми дуже такі практичні люди, які мають дати відповідь на ті виклики, які, можливо, ще ніхто не зустрічався. А якщо говорити взагалі про процес стратегічного планування, то це для мене той самий кейс, де це не документ, який має 100% виконуватися, а це є певна домовленість між різними стейкхолдерами, і чим більше ви стейкхолдерів долучили до цього процесу, тим краще. Певна домовленість, куди ми рухаємося. Можливо, сьогодні не реалізується цей проєкт, але у нас є з вами розуміння, куди ми рухаємося, що для нас важливо. Ми довго в місті Вознесенську про це дискутували і прийшли до висновку, що давайте будемо чесними, робити стратегію більш вузькою, але більш зрозумілою для всіх. Ми не можемо бути за все добре проти всього поганого, ми маємо мати фокус, і щоб коли до нас прийдуть будь-хто, чи громадськість, чи інвестори, чи донори, чи міжнародні партнери, чи держава, ми чітко могли сказати, про що ми. Ми для себе визначилися, що на період військового стану ми Вознесенськ – це про економічне відновлення, тому що ми хочемо, щоб кожен, хто в Вознесенську знайшов роботу і міг себе самозабезпечити. Ми про безбар'єрність і доступ до різного роду послуг, які ми надаємо незалежно від фізичних і психологічних можливостей, тобто відкриті для інклюзії і доступу. І ми про те, щоб бути енергонезалежними, енергоефективними. Тобто ми про 3 речі на сьогоднішній день. І ми більше не можемо собі нічого дозволити, і дасть Бог, щоб ми ці 3 речі дозволили. Якщо говорити про економічне відновлення, дуже важливий такий інсайт, він виник фактично, коли ми зустрілися з нашими партнерами з Данії, наше нове місто побратим приїхало в Вознесенськ у 23-му році, не побоялися. І на той час запитали нас, міська влада, що ж ви тут робите? Ми почали розповідати, як у нас класно працюють гуманітарні штаби, як ми там роздаємо гуманітарку, бігаємо по всьому місту, там допомагаємо водоканалам з генераторами і всім іншим. А вони запитали, а що ви робите для бізнесу? І для мене було це таке неочікуване питання, а я така стала сказати, нічого не робимо.
Це взагалі не в зоні наших інтересів. У нас соціалка, все, що кажуть. Вони говорять, але якщо ви не збережете цей економічний потенціал, вам вже через 5 років не треба буде говорити про соціалку, бо всі просто вийдуть, вони залишаться без роботи, ви не підтримуєте ті фундаментальні речі, на яких стоїть ваша громада. І фактично 23-го року ми почали дійсно виділяти напрям своєї роботи як підтримка бізнесу. І сьогодні дуже багато чого робимо, починаючи від просто спілкування з бізнесом, коли ми їх запрошуємо, говоримо, а що важливо і куди ми рухаємося, до того, що ми намагаємося досліджувати їхні потреби і певним чином реагувати на їхні запити. Там робоча сила, перекваліфікація, грантові можливості, колаборація, співпраця з міжнародними партнерами. Тобто цей напрямок з'явився в нашому полі зору. Ми зрозуміли, що економічна стійкість – це база, без якої громада наша Вознесенська не спроможна бути вижити і залишитися громадою в майбутньому. По-друге, ми дуже багато говоримо сьогодні про енергетику, про відключення, про світло, про все це. Це у нас було в пріоритетах, я думаю, десь з року 2000-го, тому що ми були в різних консорціумах, там мери за зменшення викидів СО2, розробляли різні плани, реалізовували, але це сьогодні ми бачимо, це питання безпеки. Це питання виживання громади, тому у нас там водоканал, лікарня, ЦНАП, міська рада, важливі наші соціальні об'єкти. Сьогоднішній день автономні, мають або сонячні панелі, станції, які їх забезпечують, або використовують когенерацію для відновлення. Ми дуже багато профінансували твердопаливних котлів в комунальних закладах, тобто енергонезалежність, ресурсозбереження – основний пріоритет сьогодні для роботи місцевої влади. І, звісно, те, що ми казали про інклюзію, про те, що ветеранів треба вже інтегрувати, не треба чекати кінця війни, коли до вас прийдуть тисячі людей, і ви не зможете якісно відбудувати до того часу систему підтримки, інтеграції, супроводу, реінтеграції, реабілітації. Тобто цей напрямок сьогодні дуже активно розвивається. До нього додалися внутрішньопереміщені особи, які є вже не гостями громади, їх нашими майбутніми жителями. Дуже багато чого робить держава, це починаючи від ваучерів на житло, закінчуючи програмами підтримки, але ми як міська влада маємо теж створювати для них можливості. І, звісно, безбар'єрність цифрова, безбар'єрність фізична залишається тією обов'язковою опцією, коли люди можуть себе економічно реалізувати, не маючи бар'єрів в громаді, і ми над цим активно працюємо, починаючи від цифровізації, закінчуючи якими нам дозволяє місцевий бюджет можливостями для реалізації. І наостанок хочу додати, що ніколи не варто себе обмежувати можливості місцевого бюджету, тому що вони дуже обмежені. Якщо говорити про бюджет міста Вознесенська, то ми можемо там дозволити 10 мільйонів гривень на рік виділяти на певні проекти розвитку в громаді, які мешкає майже 40 тисяч жителів. Тому ми завжди плануємо з перспективи, а що б ми хотіли, і гроші – це не обмежуючий фактор. Ми говоримо про наші бажання, а відповідно вже до наших бажань ми шукаємо партнерів, донорів, спонсорів, державу, яка б могла нам підставити плечі і допомогти ці ідеї зреалізувати. Поки це все працює, ми змінюємося, ми адаптуємося, ми намагаємося відповідати на ті виклики, які є, але є і позитивні сторони, є і труднощі, з якими стикаємося кожен день, але все одно це залишає надію, і все одно мені здається, що Миколаївщина в кращій ситуації, ніж більшість, не більшість, але частина регіонів України, яка знаходиться і в окупації, і має більш високий рівень небезпеки з точки зору обстрілів. Тому хочу нам всім побажати бути більш позитивними, тому що проблем завжди буде багато. Давайте фокусуватись на чомусь доброму, що у нас гарно виходить, і рухатися вперед разом. Згуртованість у нас є, і це дуже доводить в моменти кризи найгострішої. Ми забуваємо, хто з якої партії, починаємо об'єднуватися, взаємодіяти і вирішувати питання разом. Дуже дякую. Нова Одеса, щось теж позитивчику. На минутку 3. Будь ласка. Не настільки все так прекрасно, як Вознесенську, хоча є теж чим поділитися, є дуже багато прекрасних моментів, як ми сьогодні маємо обсудити саме як ми, якісь рекомендації місцевих рішень. І я думаю, що після історії, звичайно, можна було говорити дуже багато в тому ж тих ж напрямках енергозбереження, тих же модульних котелей, які у нас є, міжнародного співробітництва бізнесу, які зараз ми маємо, програми цифровізації, але мені б хотілося повернутися до все-таки теми нашої
дискусії, оскільки ми починали із планів стійкості, да, і я от собі задала питання. Ми всі знаємо, доведено в березні, що ці плани стійкості мають бути в кожній області, і напевно вони у нас затверджені, наш план теж затверджений. Ми тільки не знаємо, правда, ну, не воювали, хто не бачить, напевно, якийсь підпільний, це для мене сьогодні стало висновком, тому що я не знаю, які там, ну, попередньо 280 мільйонів погоджено, Кіму було в березні із мільярдів коштів на плани стійкості, але б хотілося зрозуміти про ту ціну питання, про яку Вікторія каже, для нас гроші не проблема, але я розумію, що гроші, фінанси на даному етапі вирішують теж дуже багато, оскільки куди вони будуть направлені, в які теми, в яку критичну інфраструктуру, оскільки у нас, крім того, що ми щось робимо на місцевому рівні, у нас величезний пласт проблем залишається. І сьогодні мені хотілося сказати про ті виклики, які не були проговорені з колегами. Це і про продовольчу безпеку. Дивіться, у нас зараз ми аграрна громада, і не дадуть мені сказати, що більшість наших громад Миколаївської області вони аграрні. І те, що сьогодні відбувається, я чесно хочу сказати, до мене вперше почали приходити фермери, які почали говорити, ми ніколи не ходили ні за якою допомогою, ні за якими дотаціями, ні за якою підтримкою державною або грантовою підтримкою. На сьогодні це вперше, оскільки ви розумієте, що відбувається з тими історіями, які в аграрному секторі дуже тяжко. Я вже не мовчу про той Нібулон, який у нас просто вмер. Я сьогодні вигадувала Вадатурського. А це було одне з ключових податково спроможних виробництв нашої громади. І сьогодні його немає. На жаль, кількість людей мінімальна, там смішно про що говорити. Це одна історія. Ми говоримо про величезний відтік кадрів в молоді, і та дитяча реформа, яку сьогодні ми, на жаль, всі бачимо, що відбувається. Мені ось сьогодні цікаво було почути, а як науковці, як інститути, університети сьогодні будуть розвиватися, якщо через 3 роки профільна освіта, та яку нам сьогодні, до якої нас вже підвели до 27-му році, да, і з цими профільними ліцеями кількість яких буде дуже мала, це значить дуже мала кількість буде студентів далі поступати буде. Хтось про це взагалі подумав про цю історію. А куди подінеться наша молодь? Куди вона піде, коли немає такого ліцею в громаді? Куди дінуться ці всі діти? Вони підуть з цієї громади, і ми сьогодні бачимо в тій ситуації, в якій ми знаходимося, ескалації чи не ескалації воєнного конфлікту, вони будуть виїжджати за кордон, а це значить, що у нас не буде кому працювати, бо у нас сьогодні є ця проблема кадрів, як на рівні місцевого самоврядування, оскільки ми не маємо тих людей, які можуть прийти на мінімальну зарплату і починати щось там вигадати, якесь міжнародне співробітництво, або міжмуніципальні якісь історії розвивати і так далі, або взагалі підтримувати свою громаду. Це одна історія. Є проблема медицини, у нас немає медичних кадрів, у нас сьогодні закриваються всі лікарні, у нас з нашою лікарнею сьогодні величезна проблема, і це теж виклик, бо хто сьогодні говорить про захист здоров'я людини, а це перша чергова цінність в цій державі. І коли ми розуміємо, що не дивлячись на це все, у нас є суперможливість. Я сьогодні мала бути на масу заходів, де по розвитку цифрової грамотності, цифрової економіки, креативної економіки, гендерного орієнтування, зеленої трансформації. Ми маємо величезні можливості, ці базові платформи, для того, щоб реалізувати програми і через гранти. Зараз в мене включається програма через 20 хвилин буквально про програми фінансування місцевих громад через європейські гранти. Є можливості. Ми участвуємо в маса проєктах. Наша громада за останні, ми ще не говоримо про той виклик, який нам говорить, що ми маємо стати не так, як Франція каже, і Німеччина нам вчора якісь суперможливості вступу в Європу. Да? А ми маємо стати повноцінним, повноправним членом європейської спільноти. А значить, ми маємо виконати купу історій, яких на місцевому рівні 60% це наша історія, яку ми маємо запровадити, змінити закони, нормативку і починати по-новому працювати. У нас війна, у нас європейський вектор, про який ми сьогодні взагалі не говоримо як виклик, а це величезний виклик. Мало того, що люди не знають про те, що їх чекає, мало того, що муніципалітети управлінські не готові до цього всього, але ми йдемо, ми рухаємо,
рухаємося, ми проводимо програмні якісь цикли, кожного кварталу звітуємо про це, а на місцевому рівні ми взагалі нічого про це ще не знаємо, і це теж буде величезна історія, з якою ми будемо ще не раз обговорювати, як ми на цьому етапі, на якому піку ми знаходимося і куди ми взагалі рухаємося. Тому у мене, звичайно, теж є дуже багато про що розповідати. В ті 5 хвилин, які мені виділяють зараз, я розумію, я відкрита 24/7 до всіх модерацій. Я дуже полюбляю громадський сектор, який надихає мене не залишатись на місці. Я сама є учасницею дуже багатьох спільнот громадських, і тому мені простіше і зрозуміти, і бачити, і комунікувати. І у нас дуже багато проєктів є, де ми разом з громадським сектором і туризм розвиваємо. Ми знаємо КМР Дикого Степу, і ветеранський сектор у нас дуже активний, і організація людей з інвалідністю, яка сьогодні дуже багато проводить різних заходів, і ми з ними співпрацюємо. У нас є чим поділитися, і якби я прийшла свою презентацію, тут би 2 години не хватило для того, щоб це все послухати, але я закінчу свій такий короткий і теж дуже швидкий, як Вікторія у нас, бачите, ми дуже швидко говоримо, бо немає, звичайно, часу ніколи ні на що, але я була десь тиждень-півтора назад на заході по розвитку екоіндустріальних парків. Це теж ще один із викликів, яка Миколаївщина, ну зараз не дуже ми в цьому плані розвиваємося, але хотілося б, і є у нас для цього можливості. Я зазвичай говорю, ми з 21-го року виділили 71 гектар. Такої площі землі немає ні в одного потенціального зараз можливості. Знаходьте, ми тримаємо ці 71 гектар для екоіндустріального парку, будь-яку керуючу компанію, відкриті завжди до цього і так далі. Але коли ми були на заході в Києві, і там була асоціація міст України, і Слобожан закінчив свою історію спілкування з нами. Він намагався нас теж настроїти, як я кажу, налаштувати дуже оптимістично. І сказав, ви знаєте, у нас є 2 варіанти сценарію розвитку. На те, що наші ескалації, на те, що на міжнародну допомогу можуть зменшити, на те, що у нас внутрішні розриви, на те, що у нас психоемоційно може не готові до такої згуртованості, і вона не буде вже така, як була в 22-му, це я 100% знаю. Але у нас є 2 варіанти розвитку сценарію в Україні. Це фантастичний і реалістичний. От фантастичний і реалістичний зараз ви поймете. От давайте подумаємо, до нас прилітають інопланетяни, вони нам вирішують наші проблеми, у нас немає проблем з енергетикою, у нас всі дружні живуть органи громадянського суспільства з органами місцевого самоврядування. Ми побудували, відпустили це море, у нас все добре, у нас немає війни і так далі. І це реалістичний сценарій, а фантастичний нам треба просто працювати. Тому я вважаю всіх до всіх розібратися. Я закінчила. Добре, пані Олена, про фантастику, це не фантастика, статут громади Новоодеської ми все ж з вами зробимо. Проект з 15 квітня вже стартував, до кінця року ми з вами напрацюємо саме цей статут громади, де буде діалог влада-громада. Зараз місцева Миколаївська міста, ну у нас час буде... Світлани, до представниці ОВА. Можна, так. Враховуючи те, що зараз ми вислухали представників наших шановних Вознесенська і Новоодеси, скажіть мені, будь ласка, пані Світлано, у нас план стійкості Миколаївської області, коли був затверджений президентом? Я з вами дуже це трошки не моя сфера, це більше пов'язано з питаннями 3 квітня він на роботу. Ні, я не до цього. Я хотіла, щоб це питання озвучено. І враховуючи те, що стратегія у нас, згадали, 4-й квартал ви будете формувати, да, оцю стратегію? 4-му стратегію, тобто розрив оцей часовий. Тож буде стратегія на 28-й, 34-й рік. Це розумію. історія. А план стійкості на 27-й рік. План стійкості на 27-й. Оці пропозиції, які нам дають місцеві громади, вони якось враховуються, от контакт, який у вас контакт з місцевими громадами? У нас постійний. І є письмові пропозиції, оті виклики, які у вас вони є, так? Я так Виклики, в принципі, да, вони всі відображені, тобто, ці виклики, які є, скажімо так, в кожній територіальній громаді, вони... Ні, як вони концентруються в обласній адміністрації, яка формує оці програмні документи? Ми вже розпочали інше засідання. Я вибачаюсь. У нас ще буде, ми маємо закінчити
От по плану у нас є виступ Миколаївської міської агенції Лариса Леонова і заключне слово Ярослава Жаліла, а потім буде кава. А потім у нас буде платформа. Пан Валерій Вєтров казав, що не ріже ніж квартал. У нас є голос спілкування, я розумію. Тому я даю це слово пану Віктору Сікаленко, Миколаївська міська агенція, громадська організація одночасно, не знаю, хто ви зараз є, але я запрошував професіонала, даю слово професіонал. Будь ласка. Да, всім доброго дня ще раз. Що хочу сказати, для мене дуже важливо, що у нас був проведений аналіз вашими інституціями, і доречно, щоб коли будуть розроблятися нові стратегії розвитку територіальних громад до 32-го року, щоб всі 34-го, да. Говорив про 32-й, 4-й, то відповідно дуже гарний буде аналіз реально ситуації на місцях, потенціалу, як говориться, і людського, і економічного. І відповідно є такий запит або не запит, або пропозиція. Ми розуміємо, що у нас 52 громади, що наші донори не можуть покрити ці 52 громади в підготовці стратегій. Да, хоч є і юріти з Європи, хоч є і Фонд розвитку Миколаєва, там що у нас є UNDP, хто у нас основні провайдери по розробці стратегій. Але ми знаємо, наприклад, Коцюрубську громаду, яка зараз шукає організацію, яка б розробила їм стратегію розвитку своєї громади, бо є платформа DREAM, є публічні інвестиції, і вони розуміють, що червня місяця все, що вони захочуть зробити, воно не можна, бо у них немає цього документа. І відповідно, можливо, нам потрібно об'єднатися і навчити громади, щоб вони хоч би зробили цей пласт роботи щодо ситуаційного аналізу. А ми вже як інституції вже допомогли їм свод аналіз зробити, там напрацювати вже проекти, щоб вони далі рухалися. Плюс публічні інвестиції. Да, дуже добре, що були там в 24-25 році навчали громади в дрімі працювати, але дрім він такий живий організм, що реально він змінюється. І кожного разу 62 питання, і треба на них відповісти і ще погодити між структурними підрозділами. Для Миколаївської міськради це взагалі зрив мозга, для менших громад це, слава Богу, може легше воно все виконується, у них більш зглажені інституції між собою взаємодіють. Але питання в тому, що навіть донори вже просять, щоб всі проекти входили в дрім. Да, от Миколаївська міська рада зараз працює над трамвайною підстанцією, зробити проекти і відреставрувати об'єкти, і виходить донор, Британія, сказали, заведіть це в дрім, погодьте всіма своїми стратегічними документами, якщо немає, внесіть це в стратегічні документи. І відповідно велика робота не на один день, як говориться, а на 2 місяці вийшло. Щоб це все започаткувати. Тільки основні будуть зміни внесення, тільки основні. Всі додаток 2 власне кожного на сайті. Да, і виходить, що потрібно громад підучити і підготувати до того, щоб вони зробили ці стратегічні документи, перш за все. Да? Тому я думаю, що можливо якусь додаткову робочу групу з іншими донорами, UNDP, там що у нас є ще мережа правового захисту, вони беруть теж на себе відповідальність за розробки, щоб ми розподілили там Миколаївську область, хто якій громаді допомагає. Да? І це було б більш доцільно, і ми вже б вибудували, бо час швидко летить. І тут не вспомнили, вже осінь, вже треба робочі групи створити по розробці стратегії, да? А в нас ще цього не зроблено. Тому це моя репліка, бо розумію, що інші кроки вже не будуть простими без оцих стратегічних документів. Я ще хочу додати, що ми не можемо створити раніше, тому що ми не маємо права, регіональна стратегія має бути затверджена, а потім вже наша на основанні регіональної. Тому нам недоцільно в 27-му році навіть починати, нам доцільно почати, можливо, на початку, не 20-го, на 27-му, да? І почекати, що буде затверджено за термінами в другій половині, наприклад, 27-го має бути затверджена регіональна стратегія, а ми щось напрацювали, узгодилися, і затвердили свою до кінця 27-го року, бо вона на 28 рік. Але це має бути такий планомірний процес, тому не треба бігти попереду, я до чого говорю, паровоза, бо головний наш локомотив – це регіональна стратегія. Може навпаки. Дивіться, ви ж сказали, що вам... Видите, питання є. Ви ж сказали, що вам важливо, наприклад, врахувати в регіональній стратегії розвитку, наприклад, плани оперативних структур. Там є рішення всіх, як казали, І це важко зібрати. І так само важливо всіх міст. Це правда. Ні, я розумію, але так само важливо врахувати
бачення ОТГ? Ваше бачення розвитку території, Бачення це, так, а але- їх на основі вже. Тобто і я за те, щоб ви спочатку готували. Але але не є закон нам придумали хто. Видите, как Та він не забороняє. є колізія. Яким чином ми впливаємо на основні види діяльності органів місцевого самоврядування і не можемо. Дуже дякую пану Віктору, що він зазначив саме Гуцулубську громаду, тому що вони також зверталися щодо допомоги по пошуку партнерів, щоб їм написали, допомогли написати, розробити цей стратегічний документ. Але, скажімо так, ті організації, до яких ми зверталися, вони відмовилися з приводу того, що ця громада знаходиться в червоній зоні. Тому і такі є виклики, скажімо так, виклики, такі є неприємні моменти в цьому процесі. Дуже звучне запитання. Наш фонд в свій час допоміг Куцурубській громаді розробити стратегію, але потім Куцурубська громада рішенням сесії відмовила співпрацювати з всіма донорами і організаціями при розробці формування плану реалізації стратегії. І рішенням сесії нам було прекращено проект за підтримки фонду відродження, і також були послані інші програми. І це реальний факт про Куцурубську громаду. Так що громада має бути послідовними. Я розказую просто окрему історію, яка була, і є рішення сесії. Це не емоція, це факт. Це дуже добре, що громада під обстрілами Росії розуміла, що їй потрібна стратегія. Обстріл плюс ПІП робить добру справу. Я розумію, що ви адвокат Куцурубської громади, але все ж я кажу факт, а у вас є інший факт. Я дуже рад, що вони справилися і вирішили цю потребу. Але було рішення сесії і політична воля Інни Копійки ніколи не співпрацювати при формуванні стратегії. Це було. І це факт. Ладно, як все ж була рука програми ЮЛІТ, Так. була. Я хотів стати трохи на захист органів місцевого самоврядування, територіальних. Всі об'єдналися в 2020 році. Як казав товариш Шекспір, завищене очікування – це такий корінь душевного болю. Ви пам'ятаєте, що у нас в 2020 році, коли були вибори, 42 територіальні громади йшли на вибори, які вже були об'єднаними, із них 4 зникло в результаті, так скажемо, нових територій. Але ж що таке був орган місцевого самоврядування до 2020 року? Це 2 віника, 3 лопати. Все. Фактично. В них були тільки дитячі садки, комунальні підприємства, золоте питання. Решти нічого не було. І вони заходять в період ковіда, а потім війна. І сьогодні ми хочемо дуже багато від них. В період часу, за 5 років, це якраз навчання в інституті, так? Отримання бакалавра. Їм ще потрібно вчитися дуже багато. Тому що кадровий потенціал – це сьогодні один із основних ресурсів, який мати повинна громада. Їх щоденно розвиватися. Таких, от ви казали про Куцурубську, ми в цьому році 2 територіальні громади продовжували дію стратегії, і наші експерти допомагали їм це робити. Ми їм не будемо робити, щоб за них. Ми їх навчимо, як вони мають це робити. Тому що завтра вони будуть робити це самі. І так само ми написали в період з 17 по 20 рік, написали 24 стратегії для громад. Тобто ми їм допомагали методично, фокус-групи, рішення, як воно працює, які обговорення. І смарт-аналізи все вчили. Будь ласка, працюйте. Тому, як скажу, сьогодні очікування дуже великі. В цьому році і в минулому ми навчаємо громади згідно чинного нашого законодавства по стійкості, критичної інфраструктури. Скажу, що закон тільки 3 роки тому з'явився. Ми їх учимо британському. Велика Британія, в них своя методика, в них затверджується 90 ризиків. Ми в Україні ні, ми допомагали писати методичні рекомендації Держспецзв'язку, і в цих методичних рекомендаціях прописано 30 ризиків, на які сьогодні варто звернути увагу, тому що, якщо ми будемо звертати на всі 90, у нас просто не той час, у нас не мирний час, у нас війна в країні. І ми учимо їх користуватися матрицями ризиків, вона не така, як фінська, там на 5 розділів діляться, є прийнятні, ймовірність і наслідки, тобто все це ми територіальні громади навчаємо. Але якщо подивитися по інституціям навіть,
не всі територіальні громади мають тих працівників, які займаються питанням, як ми кажемо, публічної безпеки, тобто цивільний захист, транспорт, ці всі речі. От. До нас приходять працівники відділів ЖКХ, загального відділу. Тобто цей напрямок ставлять все-таки на ту людину, яка не зайнята. По меншій зайнятості, будь ласка, робить. Але це трохи неправильно. Це має бути людина-професіонал, яка займається цим послідовно, щоденно і на собі координує діяльність всіх решт відділів і так далі, підрозділів, підприємств так само. От. Тому над цим потрібно працювати і всім разом вчитися. Стосовно планів, плани це в нас стосується тільки критичної інфраструктури області, і тільки в області робиться. Він з грифом ДСК, ви його не побачите. А от програми стійкості роблять і територіальні громади, кожен у себе, враховуючи ті ризики, які вони бачать перед собою. І область потім, враховуючи всі ризики, які є в їхніх територіальних громадах. Тому тут все дуже просто. Повна комунікація має бути на горизонтальному рівні і громади з обласної військової адміністрації. Круто, спасибо за дякую за ДСК. Я більш розуміла. Пані Світлана не могла це слово произнести, ви як незалежна донорська організація це произнесла. Це і мені більш зрозуміло, що я стучався в двері, де не потрібно ходити, і навіть військова адміністрація мені поправила. Дуже дякую. Перелік об'єктів критичної Я вибачаюсь, пані Лариса, чекаю презентацію. Пані Лариса, ваша презентація. Шановне товариство, ми маємо закінчити на позитиву. Слава Богу, що я не самоврядовець, я просто інженер, який щось вміє робити. Тому позитив. Зараз ми з вами подивимося рівно 3 слайди, і я вам поясню привід для радості Миколаївщини. Будь ласка. На прес. Так, поки її шукають, я скажу. В 2 словах. У нас на Миколаївщині запускається міжнародний проєкт Чорноморський регіон, тому що Україна є Чорноморському, тобто Миколаїв саме через систему лиманів має вплив на Чорноморе. І цей проєкт входить Турція, Греція і саме з України Миколаївщина. Так, є. В 2 словах. Це перший привід для радості, тому що Україна йде в ЄС. Для цього обов'язково мають проводити імплементацію конвенції. Люди, гляньте, будь ласка, 9 грудня 2025 року пройшла національна консультація ДСНС під егідою ООН щодо конвенції у сфері промислової безпеки. Тобто це техногенка і вплив на Чорне море. Таким чином, що це таке? Це гармонізація нашого українського законодавства під оцю конвенцію. І саме, скажем так, то, что сможет это сделать, это и есть программа НАТРЕС. И что это я вижу? Кликом, да. Еще раз. Нет, все уже пришел. Значит, итак, сейчас... нет, сейчас назад. Долго грузится. Я вам хотела сейчас показать пирамиду ризиков. Это то, о чем вы спрашивали. Это то, чем мы сейчас живем. И показать, какая связь. Вот она. Вот. Это то, в чем мы с вами живем. Это піраміда ризиків в 4 рівні базових, від базового до похідного. Тобто, перше, це природні ризики. Це повені, шторми, блискавки, таке інше. Друге, ризик інфраструктури. Розуміємо, да? Мости, вода, тепло і таке інше. Техногенні ризики – це вже підприємства, це витоки, тобто нафта, хімія, атом і зверху то вже гуманітарні, це наше здоров'я. Так ось, я хочу вже вас поздравити, тому що 2 рівні з цієї структури охоплені державою. Коли треба приймати рішення по час невизначеності,
Для цього саме і є ризики, тобто їх рахують, для того, щоб прийняти рішення. Таким чином, ризик інфраструктури. А те, що ви питали, комплексний план стійкості регіонів. РНБО 3 квітня Миколаївщина захистила, і Миколаїв як обласний центр захистив. Таким чином, ризики по інфраструктурі рахуються люди. Дивіться зверху, кожен рік є регіональна стратегічна оцінка ризиків, яка проводиться по методиці Міністерства охорони здоров'я. Таким чином, там ризики рахуються. У нас проскакивають технологічні ризики і природні. Природні, ви знаєте, є система раннього оповіщення, вона в нас є, тобто коли вода піде і таке все інше. Техногенні, так, є опони, тобто підприємства особої опасності, є ТАСи, плани ліквідації аварійних ситуацій, тобто все це є, але це є лінійним. І саме проєкт НАТРЕС дає каскадний ефект. Тобто, якщо ми поєднуємо природній і техногенний ризик, таким чином ми розраховуємо той самий каскадний ефект. Крім природних ризиків, у нас ще є ризики, пов'язані з агресією. Прилетіло. І в чому, ну тут я можу переліснути. Таким чином, що нам дає НАТРЕС? Інтегровану аналітичну модель, тобто природні технологічні загрози поєднуються, тобто це вже у нас іде каскадний. Цифрова ідентифікація. Отут я зупиняюсь. У нас на Миколаївщині будуть сплановані всі, цифровізація буде проведена карт, тобто всі слої просторового планування. І Турція надає свій калькулятор АФАД-ЯК. Це дуже класна штуковина, яка саме рахує каскадний. Тобто, якщо щось сталося, ну, приклад, да? У нас шторм, да? Підняття, затопила заправку, я беру просто, так? У нас вже пішли забруднення. Далі, в нас затоплена підстанція, щось вимикнулося. Так от, оцей от калькулятор АФАД-ЯК, він по тим слоям вже надає, що робити, де біжати, які дороги, кого евакуюємо, кого не евакуюємо. Тобто все це буде зібрано в одно. І саме головне, буде в нас на Миколаївщині система раннього попередження. Тобто, в нас буде все. Будь ласка, другу презентацію. Чому я тут її презентувала? Тому що, крім цього, це аналітичне, тобто науковці будуть збирати ці ризики, аналізувати, прописувати каскадність, далі ВІС, далі АФАД-ЯК, далі моделювання цих сценаріїв, то ми вже з вами виходимо на раннє попередження. Але роботу з населенням, роботу з ДСНС і роботу з громадськими організаціями, бо вони мають бути обізнаними в цьому. Вона теж має бути вона буде проводитися навчання для ДСНСників, закупять обладнання, дадуть їм дорогое класне обладнання. Поэтому я всім пропоную долучатися до того, що ми будемо робити. Бо єдина Миколаївщина, она охватит все 4 ризика. Тобто через 2 года мы единственный по всей Украине пилот, который будет это иметь, и это повод для радости. Я вам показала, как мы красиво вписались во все. То есть Евросоюз, Севеза, директива 3, соответственно, со всех сторон мы как бы, впереди планеты всей. Так что поздравляю, Николай. Теперь практика. Она очень, где это будет сконцентрировано? Что? В каком документе это все будет сконцентрировано? Это будет на уровне системи раннього попередження, это ДСНС і єдина система цивільного захисту. Тобто це на державному рівні. Це буде адаптовано саме на державному рівні. Ларис, поки вам часу, що потрібно? Ні, і тут дуже маленько і дуже бистренько, це партиципативна практика, яка відновлення України старий водопій. Тобто, як ВПО, я отримала притулок, місцевий старий водопій. Вспоминаем, это от Казахского до Аляудов, система, это экосистема реки Ямгул. Соответственно, 80 лет по прутовой канализации и абсолютно нет взловой канализации, то есть это наш микрорайон. Соответственно, что мы там у нас имеем? Мы имели главное. В 2024 году был триггером асфальтирования улицы Баштанской, которая забирает соки от всего микрорайона.
Соответственно, через все эти активисты 70% населення підтримали, і тоді я, як сертифікований інженер-проєктувальник, я вже тоді для людей, ну це вже як волонтер, я зробила всі необхідні розрахунки і надала їх владі. Але влада виявилася не готова до такої адаптації, тому що в них в Миколаєві цього немає. Да? А я просто ВПО, тобто, ну це чесно, я ніхто звідки без ніякого бекграунду. Таким чином, в 24-му році ми це не змогли зробити, але в Миколаїв надав всі рычаги, всі, і дуже інтересне направление. То есть експертна громадська рада, она предоставлена на майданчик. И благодаря этому майданчику в 2025 году мы попадаем на оперативки к мэру, и мы поднимаем вопрос, что, ребята, у нас лежит посчитанное, то есть у вас по городу ну, дофига того, где нет канализации, а у нас уже все посчитано. А давайте-ка мы с вами подумаем, потому что, может быть, локальные очистные нужно сделать, ну и так далее. Соответственно, в травне 2025 года была створена рабочая группа. Здесь я вам показываю, что это долина реки Ингул, это помирный схил. Тобто мы все понимаем, что место, где мы находимся, это схилы. А в прошлом году, а вот это вот схил, 16 метров, трехэтажный дом, это к дну водопойской балки. Вот там внизу как раз есть улица Баштанская, которую заасфальтировали. И как вы видите, стоки могут идти только слева направо. Это для того, чтобы понимать, что мы сейчас перешли ко второй части. Мы потерпаем вид, то есть это наш водопой. А вот это підтоплення вулиці Баштанської. А теперь представьте себе, вот те схилы, что я вам показала, их заасфальтировали. Что у нас будет? А у нас будет, как в Одессе. Это то, что у нас происходило в 2017 году. А сейчас, на данный момент, мы подняли питание о том, что нам необходимо, то, что является нашей проблемой по стокам, может быть нашим всем. Потому что если мы научимся их использовать, це озеленення, то в этом случае мы тогда получим, собственно говоря, ресурс. Как это сделать? Мы это сделали. Во-первых, то, что вы видите, а тут Николаев опять дал очередной подарок. План адаптации до змін климату. Разработка плана адаптации до змін климата. И то, что вы видите, мы уже прорисовали, это зеленый каркас. То есть внизу находится юность. Все знают, что юность очень активна сейчас, да, там ККЗ. И парк за ней будут делать. А теперь посмотрите на вот те розовые квадратики. Вот там у нас онкодиспансер офтальмологический, там у нас Заря, там у нас целый комплекс того, чего просится пятитеневый коридор. Мы подвязываем, то есть все равно юность будут делать. Там будут делать дождевой парк, там будут шуршать. Но мы просим, подвяжите еще один квартал. А теперь поднимитесь вверх. Вот там, где у нас 3 квадратика наверх, это новый водопой. Три зеленых зоны. Одна из них сейчас там благоустраивается. И вот то, что вы видите в самом верху, где голубое, это как раз и есть наш старый водопой. Это проект адаптации до змін климату. Голубое – это приватная забудова. То, что вы видите оранжевое – это багатоповерхівки, 10 багатоповерхівок. То, что фиолетовым – это громадские. То есть там у нас находятся гаражи, магазинчики и тому подобное. И обратите внимание, мы дальше выходим на Аляуды. Это уже эта система реки Ингул. И там, где у нас Аляутский источник. Если мы сейчас это все зафиксируем, то Аляуды не уйдут. То есть, ну вы же понимаете, там все время кто-то хочет чего-то построить. А это рекреационная зона. Таким образом, мы выделили эту рекреационную зону, и вот это то, что вы видите, уже внесено в план адаптации до змін климата, в наши пропозиции. То есть мы как бы идем. И теперь последнее. Мы отобрали ровно 5 участков. Они плохо видны, но я вам просто... Лариса, таймінг. Ларис, я вас тут дуже поважаю. Чего? На эти участки уже сейчас подключилась ГС «Фермакультура», и один из этих участков, это улица, 25 человек, сборы, они готовы доращивать зеленые растения и высаживать в громадский простор, и за ними ухаживать. Поэтому мы на пути. Радуемся. Дякую. Лариса, надо... У Миколаївському мікрорайоні ракетне урочище розташоване. Я даю слово Ярославу, як там спробував узагальнити, що тут відбулося, щось. Второй блок, щось ви цікаво почули? Дякую. Я
принципі, вже ж якби я своє право виступу. Так, і Володимир закінчив. Я просто декілька реплік, які це важливо в телеграфному режимі. Перше, це дискусія про курки яйце. Да, дійсно, коли розробляється регіональна стратегія, вона повинна брати до уваги те, що в ДСРР закладено, але а на основі чого має будуватися ДСРР? Воно хтось має придумати десь там якісь цілі для регіонної громади. От я навіть зацитую, значить, зараз є, він ще не схвалений, але фактично схвалений. ЮЛІДом погоджена методика розроблення ДСРР 2834. І от там одна з позицій, вона стосується, власне, зараз буде розроблятися, вона починається з розробки аналітичної частини, де аналізується якби те, що зараз. І там от йдеться про аналіз тенденцій, значить, ідентифікацію ключових проблем територіального розвитку, ідентифікація ключових драйверів змін в територіальному розвитку, ідентифікація потреб населення, бізнесу, регіонів та громад, ризиків і можливостей розвитку, потенціалу регіону, той самий смарт і так далі. Ну, це має відбуватися на основі саме того, що відбуватиме знизу, тобто від регіонів до регіонів буде сформовано відповідні запити. Регіональної політики. Так, ви говорите про прийняття рішень, але для прийняття рішень має бути основа. Так от до регіонів буде направлено відповідні сформульовані запити. А як може регіон сформулювати бачення оцих потреб, не маючи стратегічної візії? Тому мені здається, це має бути трошки закліцьований процес. Формування стратегічної візії має бути вже сьогодні, для того, щоб завтра це народилося на цьому стратегії. Це перший такий меседж. І другий меседж, я теж відношу себе до адептів стратегії, але ця конфесія, вона має різні, так сказати, або навпаки, ця школа має різні конфесії. Так от, на мою думку, в жодному разі не можна ставити знак рівності між стратегією та інвестиціями. Тому що якщо ми розставимо знак рівності, моментально виховуємо на стратегію, ми спускаємо на дуже такий примітивний рівень. Стратегія повинна мати більш широкий. І от пані Вікторія, яка, на жаль, пішла, вона дуже добре сказала про те, що має бути не план, а навички. Так от, насправді, навички, вони формуються на основі наявного плану, наявних домовленостей, визначених стратегічних цілей, задач і так далі, візій і формування цієї взаємодії. Тому стратегія, вона, і тут мене, якби це глибоко в цьому переконаний, що вона повинна перш за все передбачати не куди ми витратимо гроші, а звідки ми їх візьмемо, як ми будемо взаємодіяти, щоб вони були максимально ефективні. І тоді ми будемо розуміти, як максимально ефективно витрачати ці гроші, щоб ця взаємодія була найкращою. Оце, власне, і останній меседж. На жаль, от і в нашому студколі немає абсолютно представників бізнесу. Це дуже прикро. Я, чесно, намагався теж долучити, але щось не вийшло. От думаю, що важливо однозначно співпрацювати з представниками бізнесу, щоб зрозуміти, що їм потрібно, і з великим бізнесом. Згадали про Нібело, на жаль, що щось погане з ним відбувається. Є Сендора, вона якби нічого. Є інші, ви знаєте, краще за мене. От і є дрібні бізнеси, які очевидно десь сконцентровані в якісь, можливо, громадські структури, там можливо якісь представницькі об'єднання. От без При оновленні статті 25-27 були залучені і великі бізнеси, і членів представників організації підтримки бізнесу, але жодних пропозицій. Це величезна проблема. Величезна проблема взагалі насправді фасилітація такого діалогу. Ну це вже питання більше Володимира. Тому я Володимир, що додати? Так, я хочу буквально. Зараз підтримка бізнесу. Зараз у нас щотижня проходить діалоги влади та бізнесу, піднімаються актуальні питання, які ми збираємо, щоб потім залучати відповідних фахівців. Тому в цьому напрямку робота ведеться постійно і належно. Просто скажу, поки бізнес не відчує на практиці, що це спілкування йому буде корисним, вони тому що вони зайняті бізнесом і вони не відчувають цієї потреби. А коли відчують, то тоді вони Відчувають, коли проблема в них. Я думаю, ви ошибаєтесь, бо ми вже відчуваємо цю проблему, тому що мій чоловік займається бізнесом, але нема зворотнього зв'язку, розумієте? Розмовляти, тому всі розмовляємо, а зворотній зв'язок... Розумію. Пан Володимир, ваш коментар і буду спробувати завершувати. Так. Я буквально дві ремарки.
Ну, дуже цікава розмова. Якраз я і це почув, що ця дискусія про будущу стратегію, чи вона спочатку державна, потім регіональна, а потім місцева. Так от мені здається, що якщо у вас проактивна позиція, те, про що ви говорили. Да, пан? Тобто ви, по-моєму, озвучили просту річ, що ви хочете якби якесь коло людей, яке буде от практика. Ну, практика, от, це фактично ви говорите про стратегічне позиціонування області. Стратегічне позиціонування області виливається в дуже конкретні речі. Це ініціативи області до державних політик. На стадії, коли вони тільки формуються. Оце коли Мінрегіон прийшле запит, ще нема державної стратегії регіонального розвитку. Але в Миколаївщині є два кейси. Один кейс, який президент, до речі, свого часу озвучив, що типа тут особливий формат, угода з данським урядом, і це називається децентралізована модель економічного відновлення. Так от, це ж, якби, знаєте, ну як, ad hoc. Ну, вам зробили якесь виключення, тому для вас важливо, щоб, ну, це і ваш реноме, якби, але для вас важливо, щоб в державній стратегії регіонального розвитку з'явився цей пріоритет. І я думаю, що багато регіонів, можливо, вас підтримали. Якщо ви його можете представити і артикулювати, да? Там слово просто повинно з'явитися. Децентралізована модель економічного відновлення. Ви тоді собі створите вже передумову для своєї стратегії. А другий момент, оцей, що ви озвучили, якщо є цей пілот уже, да, по оцінці ризиків в європейському форматі. Ну, бачите, ми зараз тільки що якраз зустрічалися в цьому Брюсселі, а вони прийняли цю стратегію стійкості, і вона в них розбита. Один – це європейський механізм цивільного захисту, потім віддільно по інфраструктурі. Коротше, куди потелефонувати конкретно в Європі, там теж все буде. Але якщо у вас є, ми, як Нацплатформа, готові. Я думаю, що це треба презентувати на національному рівні. Давайте поспілкуємося про цю модель, щоб... І ще нам потрібне ДСНС, ви самі казали останній раз, що ДСНСники там ризики бідні рахував. Да, ну... Той, хто рахував, мені зараз потрібен. Ну, що таке? Вони, дивіться, у нас специфіка в тому, що в Європі за національну оцінку ризиків координаційний орган – це то, що називається МВС у нас, да? А у нас ДСНС – це вже всередині. Так. Але по механізму цивільного захисту, як в Європі, вони підписали угоду, що Україна приєдналась. Міністерство підписало. Ну, прикол в тому, що у них може міністр керувати іншими міністрами під конкретну там якусь цільову програму. У нас ДСНС взявся за механізм цивільного захисту і оцінки ризиків, він не може по статусу скоординувати інфраструктуру. Але ніхто не зрозуміє, якщо ОВА, яка рулить всім, буде займатися цим. От в Європі це не зрозуміло. Тому і ДСНС. Вона має виконувати свої функції, а не робити всім. Дивіться, в проєкті системи вони саме, тобто голова ОВА відповідає за все, що відбувається. Есть комиссия. У нас 2 блока прошло. Чи є якісь ще коментарі? Так, будь ласка. Это касательно выступления Алены. Действительно, компания не была стратегии водного пути своей речки Південний Буг, и перед войной перевозилось 700 тысяч тонн зерновой продукции в порте личными баржами. И хочу отметить, что Новая Одесса и Вознесенск, они в стратегию свою выстроились так, что поскольку это аграрные регионы, фермеры, естественно, на логистике тратили меньше, и оно кумулятивный эффект. Поэтому вот так у них, видимо, сейчас борется это дело, поскольку оно работало хорошо, сейчас оно упало. В этом плане это яркий пример, как видится синергия и как оно отражается на мыслях грамотно.
Дуже зручно. Ну що, що маленький коментар кандидата академічних наук Олексій Мирониченко, будь ласка. Можна так от спробую в якості репліки, не дуже довго. Як теорія, у нас є така національна традиція, що коли ми якесь питання, починаючи з концепції національної безпеки, спочатку науковці, експерти державні створюють концепцію власну, потім стратегію, потім план, а потім нічого не робиться. І ми це побачили в 2014 році, в 2022. Тому мені здається, на рівні експертному, на рівні представників самоврядування і дійсно провідних експертів повинні бути розуміння, що стратегія це не документ і красиві томіки, які вкладаються гроші, залучаються експерти, а потім він ставиться на полочку, щоб він був, щоб його включити якусь галочку, поставити державу. Це план дій і бачення. І тому те, що ви кажете, курка чи яйце, тут логіка проста. Державні органи завжди централізовані. Місцево, в чому є сама логіка децентралізації, що люди живуть на місці, і їм краще думати, як їм жити, як їм розробляти стратегії, що їм видно, а не думати, якісь науковці в Києві чи в Миколаєві придумають, як жити в Радіївці чи в Вознесенську і так далі. А регіональні органи мають ці всі думки десь зібрати, допомогти іншим сказати, а оці придумали класно, у них воно працює, і це все буде добре. Тоді зрозуміло, що Зібрання і має але на практиці у нас ви абсолютно праві. А на практиці у нас централізація проводилась централізована, розумієте? Але це була така нагальна потреба. Але ми в кінці кінців маємо навчитися розумітися. Не приїде президент перекопувати город і якби ремонтувати дорогу, навіть якщо захоче. Не вистачить його на всі городи, на дороги, і навіть при зміні всіх прізвищ там президентів. І на практиці, я дуже дякую, пані Світлана, що запросила до залучення до програми, до стратегії розвитку області, те, що відбувається на практиці. Тебе залучали до цієї стратегії чи ні? Ми залучились саме. А, ви самі. Та наскільки я знаю, як голова осередку спілки економістів, голова цієї робочої групи подала кандидатуру, але в адміністрації просто використали, чому неудобно, може щось критикувати. Я не просто користуючись можливістю, у нас є чітке розуміння, те, що ми робимо на експертно-громадській раді. Те, що, як сказала пані Світлана, забути про партії, громадські організації, позиції – це є інструмент конкуренції. Економіка без конкуренції не будується. Демократичне суспільство без конкуренції, без критики роботи. Ми не побудуємо це. Але у нас є чітке розуміння. Ми всі хочемо жити в цій країні, жити краще. І ми не змагаємося, ми не сваримося. Да? Тобто є просто гарантія. Якщо ви залучите, тут не питання, я сказав, я не хочу сваритися, не хочу виносити це в публічний простір і все інше. Навпаки, може це ми років менше. І навіть інше питання. Не гарантія, що коли когось залучаєте, що він скаже щось розумне додати. Але є інше питання. Якщо не залучається, то є гарантія, що не буде цього розумного, якщо могло бути в теорії. Да? Тому, логіка проста, те, що ми говоримо на експертно-громадській раді, що є спільне бачення, і якщо ми можемо щось долучитися і зробити найкраще, ми це робимо. Якщо у нас не виходить, відклали на завтра, щось вийде далі. Тому дуже дякую за те, розуміння, отримав задоволення. Будемо рухатися всі вперед. Що можу казати? Я дуже дякую Національній платформі. Ми працювали у форматі громадська рада, Кривомиколаївського експертна громадська рада, співпраці з органами місцевого самоврядування Нова Одеса, Вознесенська, Миколаєва. Сьогодні у нас була чергова крок до об'єднання. Я до пропозиції Валерії Вєтрова, що ми безпеременно на бланку громадської ради Миколаївського направимо на пана Кіма, щоб цей формат берегли і покращили. Я дуже сподіваюся, що пан Ярославе додасть нам немножко краще розуму. Тому і то, що ви кажете, що все, Господи, добре відбувається в Києві, ні. Добре відбувається на місцях, але все ж нам потрібна саме ваша експертна допомога, сприяння. Єдине, що я можу сказати, що ми на півчаса перепрацювали, а там нас все-таки кава нас чекає. Я хочу перенести наше спілкування, там маленький кабінет у столовій Чорноморського університету. Нас там чекає продовження за доброю кавою. Будь ласка, не ігноруйте. Да, беріть.
А на цьому А можна у мене форум, де залишився?